Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ Ігор. Ми з вами сьогодні продовжимо проходити ігру під назвою Mass Effect. У нас легендарне видання. Третя частина із легендарного видання є, власне кажучи, оригінальні перві три частини, і є легендарне видання, яке єдине, що покращує, це графіку цих перших трьох частин. Ну, в основному він покращує дуже сильно графіку в першій частині. Друга і третя частина, вони і так були шикарні в плані графіки, но все ж таки в легендарному виданні графіка трошечки в них доведена, скажімо, до ідеалу. І виправлені певні моменти, в першу чергу баги, які були, а їх було не так насправді і багато, але все ж таки розробники з ними впоралися, виправили їх до кінця, і тепер можемо зіграти в майже ідеальну ігру. Так, ну а всіх, хто дивиться стрім зараз на каналі Світ Ігор, я вітаю в мене на каналі. Приєднуйтесь до мене в чат, насолоджуйтесь стрімом, залітайте в чат, поспілкуємось, буду радий з кожним поспілкуватися. Люди, які дивляться стрім запису, передаю вам привіт, залишайте коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Так, у нас сьогодні, як я вже сказав, Mass Effect, да? Ми сьогодні будемо йти з вами до фіналу. Власне кажучи, можливо, з вами до кінця її сьогодні пройдемо, це не точно, але така ймовірність є. Така ймовірність невеличка є. Фон, як бачите, я вже прибрав. Ось, можливо, дойдемо все ж таки, буде видно. Якщо сьогодні ні, то завтра 100%, я думаю. Все ж таки нам залишилось не так багато, ми основне вже все поробили. Там буквально декілька квестів. Зараз ми доробимо минулий квест, пов'язаний з DLC з відпусткою. Зараз прям кінець буде цього DLC. І вже, власне кажучи, приступимо до підготовки фінальної місії Mass Effect. Ну, не прямо зараз будемо до фінальної приступати, а вже, я думаю, під кінець стріму, можливо, і приступимо до кінця. Так, народ, буквально декілька хвилин я зараз все перевірю, я до вас повернусь. Так, що в нас тут? Давайте поговоримо з нашими напарниками першим ділом. Morning, Shepard. Hope you slept well. Так, з Кортузом поговорили. I would have thought all those tequila shots with James would have prepared me for last night. What a night. Wish it never ended. Thanks, Shepard. Thanks, Shepard. О, все, у нього діалоги закінчились. Ну, коротше, з кожним треба по декілька разів, я бачу, говорити, щоб все почути, що вони скажуть. Good to see you up. Hope I didn't wake anyone up with my snoring. I go like a buzzsaw since I got my nose broke. By the way, you're almost out of bacon. Our bacon, anyway. There's still some of that dextrose shit in the freezer. I saved you 3 strips. Figured it was fair payback for all the times you saved mine, right? Shepard? Так, тут закінчили також. До Сюзі можна підійти. Some neighbors came by last night to complain about the noise. I put their bodies in the building incinerator. Жарти від Сюзі. That was a joke. I have nothing else to report. I recommend breakfast. Так, вона більше нам нічого не скаже, так нічого не скаже абсолютно. Треба ще всіх обійти, з кожним переговорити, і, звісно, потім можна буде закінчувати наше DLC під назвою Вечірка. Хтось на турнічку підтягується, я бачу. За повітря захопилася і підтягується. Shepard, I was just going to lift some weights. Want to join? I feel fantastic. How about everyone else? Так, я з вами. Я тут. Зараз хвилинку дещо дороблю. Дещо допровірю і до вас повернуся. Зараз ігру звернув. Так, треба все перевірити, звісно ж. Щоб у нас все ідеально йшло, щоб не було жодних проблем. І тоді я до вас повертаюся. Так. Да, в принципі, все нормально, можна продовжувати. Так, привіт, новачок, мої вітання, радий бачити. 1085, 1086, 1087. Shepard? Так, там явно фраза закінчилась. Hey, you look like shit. You know the best part of an overcharged biotic amp? No hangovers. Ага, і ще можливість захопити з-за повітря, я бачу, так? Even normal biotics get hangovers, but I can drink until I puke and still wake up just peachy. That was fun. You guys even kept up with me there for a while. Hey. Так, тут теж з діалогами закінчилось, йдемо далі. Зараз обійдемо перший поверх, потім підемо на другий. I think I broke my head on something last night. Він не пам'ятає, як вони з Рексом побились. Bathroom is all cleaned up, Shepard. Good as new. Shepard. Так, тут закінчились діалоги, так, Ешлі. Shepard. Morning. I need a floor to curl up on. Oh, not so loud. Це нормально, новачок, а ти сам як будеш. Все отлично. Проходжу Mass Effect. Okay, who wants Джеймс eggs? яйця жарить. They are eggs. Trainer.
Esteban. Eggs? Joker. Where is that guy? Ash, come on. I promised you eggs. Rex, buddy. Eggs? Tally? Ah, she'll definitely want eggs. Javik, man, you gotta try my eggs. Anyone else? Garrus, you know my eggs. Shepard? Eggs? Shepard? Так, йдемо до іншого персонажа. Тут ми з усіма поговорили. Так, тут у нас... О, там у нас ще хтось є, отлічненько. Зараз ще там переговоримо. Тут у нас наш, власне кажучи, спеціаліст-тренер. Типу наш секретар. So last night I didn't do anything, did I? Співчуваю, новачок I'm одужуй. checking extranet sites. No hits yet. Ти як себе so почуваєш? Maybe I just imagined that last part. Сподіваюсь, в I'm легкій формі almost переносиш. sure someone was recording us though. Oh, I should probably talk to Edie. Or alternatively, I should never Температура talk під to 40, Edie ever йолки-палки, again. жесть. It's not my fault. I was overserved. Hey, Не в легкій, власне кажучи, ти формі хворієш, ну ти давай там цей, тримайся. Не вздумай, щоб становилось гірше, давай, одужуй. Hey, Commander. Hell of a night. О, до речі, фотка з минулого стріма спільна, подивіться, тут всі в зборі. Окрім тих, звісно, кого ми всіх втратили, на жаль, но атака майже всі в зборі. So I've managed not to throw up. Feeling pretty good about that. Oh, if everyone could just not talk so loudly, that would be great. Or close the cupboards too loud. Or walk too loud. You know, just think quiet thoughts. Ugh. Still fun, though. Commander. Так, в нього закінчились діалоги, тепер Рекс. Been a while since I hit the hard stuff. About time. You live past 700. You start paying for a night like that the next morning. Huh? Це, здається, все. Фінальна фраза від Рекса якраз таки. Так, сідемо на наступний поверх. Я впевнений, що тут хтось є. Ну, перший персонаж це Касумі, звісно, вона прям на виду стоїть, на видному місці. Morning, chef. You went all out with the breakfast supplies. А якщо заспокійливі пить, новачок, може I допоможуть? didn't know you could get real milk on the Citadel. I had Такі some. сильні, Thought it was заспокійливі. soy. I'm not really lactose intolerant. I just don't put up with lactose's stupid drama. Ну, я знаю, що таке сильні головні болі, це саме In case I неприємне, don't що see може you бути в again, житті. Thanks. That was a lot of fun. I should go. Stupid dairy products. А, все? Hey, Да, все, з нею все. Так, тут явно ще за кутком хтось має бути. Ми ще декількох персонажів не бачили. Did we break anything last night? I don't suppose you need anything around here. Ми скоро будемо на Нормандії, будеш калібрувати її орудя скільки захочеш. Yeah, okay. Maybe I should just stop saying that word, but only if Liara stops saying, by the goddess. Good thing this place has extra bathrooms. Liara takes forever to do her hair or whatever she calls it. А, обезбоюючий, красавчик, правильно. Так і треба було зробити, Was молодець. someone making tea? I could use some tea. The apartment seems so quiet now. The apartment seems so Ага, quiet це її now. остання фраза, так, Самара. Shepard, Відпочиває біля good дерева. morning. I want to thank you for inviting me here. It was good to see everyone again. I hope you enjoyed your evening as well. Так, у нас в цій квартирі ще буде... Талі на ліжку відпочиває. У нас в цій квартирі ще буде декілька діалогів з нашими персонажами. Декілька таких кат-сценок, скажімо так. I am going to die. I didn't know you could go through that many toxin filters in one night. Ху-ху. Мені шкода Талі, чесно кажучи. I have a tattoo. I remember something Цікаво, як about би a їй tattoo. зробити татуювання, якщо вона в костюмі весь час. Не може такого бути. Don't get me Хоча wrong. могла зняти, в принципі, певну Great частину party, костюма. but У кваріанців костюми незвичайні yeah. все ж таки. I'll just be here. Right here. Forever. А хто зі мною на місію піде?
Так, це, здається, останній фраза. Я не бачу Явіка, де він? Де цей негідник клятий? Де чортовий протеанець? Покажіть мені його. Я не можу знайти протеанця, де він? Воу, це типу з носу в тебе, так, кров текла? Жесть. А, протеан, у нас, здається, валяється без задніх ніг. Is it time to rule the galaxy now? Kneel before Javik. I had a dream. Напевно, в тебе жорсткий тиск був, так? Що воно аж кровотеча так і лилася. I was alone. Primitives had evolved. They rule the galaxy. Solarians, Turians, the Asari. А Явик, як завжди. Yara. She had those eyes and that voice. She was... Ну да, в принципі, це логічно, здається, так, новачок? No, it was just a dream. Тиск жорсткий, напевно, був. I smelled primitives. It was no dream. Да, для тебе, на жаль, це був не сон. А для нас, на щастя, це був не сон. Хоча не знаю, що краще. Да ладно, ситуація, в якій зараз знаходиться світ цієї гри, не найкраща, но ми ж з вами її виправляємо, правильно ж, правильно. Так, ну і що, ходімо всіх скликати, валимо з цієї клятої вечірки, пора її закінчувати. І приступати до заняття насправді дуже важливими справами. Так, о, звідси виходимо, і в принципі вечірка, по ідеї, закінчується. Да. Зараз буде касценка невеличка. І після неї якраз таки вечірка буде закінчена. Там ще пару дій маємо медалік отримати, винагород, досягнень, типу. Ще побачимо. Так, док Нормандії. Ну, саме головне, що вже тобі краще стало, новачок, це саме головне. There's still a war on. Unless the Reapers are on shore leave too? I'm guessing they're not. Round everyone up, pass out the aspirin, and have them report to the Normandy. You got it. Так, відосик, до речі. Хто це у нас тут? А, це Шепард тут почуває. На фоні Нормандії якраз таки. Ну, а от і команда підтягується. I suppose it's back to the fight. At least we threw one hell of a party. Probably the last one. You may be right. But whatever happens, I know you'll see this through. And I'll be right there with you. We've been through a lot, haven't we? But it's been a good ride. The best. А ти, так підозрюю, не вакцинувався, да? Чи ти вакцинувався також? І після вакцинації захворів? Так, нових повідомлень зараз буде тьма просто, напевно, на нашому терміналі. Зараз почитаємо. Ух, дуже багато. Так, від наших друзів, це ми читати не будемо. Твоя допомога, капітану від Явика. Мені поступила цікава пропозиція, яку я хочу обговорити з тобою. Зустрінемося зі мною рядом з казино, в дальньому кінці того, що ці примітивні форми називають Silver Sun Strip, так. Враховуючи, що воно зроблене не із срібла, і не знаходиться поруч з сонцем, це глупі примітиви. Так, ладно. Не вакцинувався. Бачиш, якби вакцинувався, то було б простіше набагато, новачок. Як показує статистика, люди, які вакцинувались, вони набагато простіше переносять хворобу коронавірусу. Так, Гарус, Шепард, коли в тебе буде вільна хвилинка, я думаю, ми могли б протестувати місцевий бар. Давай зустрінемось в казино Срібний берег на верхньому поверсі. Сподіваюсь, цього разу без дохлих торговців зброєю. Пообідаємо. Так, спеціаліст Самара. Трейнер, капітан, якщо захочете пообідати, я буду в ігровій залі Цитаделі.
Сподіваюсь, там з тобою зустрітися. Як провести відпустку, Сюзі Шепард. Як частина мого навчання, думаю, наша з тобою участь в ритуалах всіх людських культур буде цілком розумною. Дай мені відповідь, і ми зустрінемося в новій квартирі. Отлично. Хочу тобі дещо показати, Джеймс Вега. Цей наступний раз, коли вирішиш вбити трохи часу на цій класній новій квартирі, набери мене, хочу тобі дещо показати. До речі, від Вега це буде саме жорстке випробовування. Ну, саме головне, що ти це пережив, і, власне кажучи, біль пройшла, вона забута. Не треба це згадувати. Ну, в принципі, навіть якщо ти будеш згадувати, біль не згадаєш. Просто трохи неприємний спогад. Ліара та Соні, Шепард, думаю, це непогано провести деякий час не на Нормандії. Але в мене зовсім ніяких планів. Можливо, зустрінемось у тебе на квартирі і разом щось придумаємо. Коротше, тепер наші всі спутники будуть запрошувати нас на квартиру, на нашу квартиру, типу, провести час. Зараз ми туди повернемося, проведемо з кожним із них час і, власне кажучи, потім підемо на завдання. Так, нам треба в Silver Sun Strip. Розумію, новичок. У мене колись, знаєш, голова настільки сильно боліла, що мені навіть заспокійливі не допомагали. Я тоді просто дуже люті болі отримував. Це був трендець повний. Так, давайте спочатку з Явіком зустрінемось, що він там нам хоче запропонувати. Ще подивимось, точніше, що він там обговорити хоче. Він буде перший, з ким ми зустрінемось сьогодні. Тут. Так. Коротше, зараз буде багато таких моментів, типу, з діалогами пов'язаних. То, власне кажучи, можна це все подивитися, послухати. А там уже далі будуть більш такі серйозні місії. А це саме, напевно, приємне, так, новачок? Ага. Явика запросила на зйомки. Perfect timing. You can play yourself. Attention! The Prothean is on set. Someone tell the stunt double he's been demoted. We have the real Shepard now. Класного вони дубльора підібрали для Шепарда, прям один в один. Quickly. Cue the backdrop. Roll cameras. Цікавий вони зараз фільм будуть. Перша частина. Да, перша частина. Флешбеки зараз будуть. The urgent hour of doom, which we all urgently face, draws near. Urgently so. But there is hope. The Council understands you recently found a Prothean in a refrigerator. Да, прям так і було в першій частині. Звісно, звісно. Підіграємо. Yeah. He was in the freezer, right behind the Varen roast. You die now! Not yet. That line comes later. The Vorcha Counselor will kindly refrain from further interruptions. I believe I've been misinformed about the purpose of this vid. Now then, O wise Prothean Elder, what wisdom of the ages can you share with us? Salarian kidney is best served at room temperature. Ха, дуже цікава інформація, особливо для кроганів, я думаю. The fear adds spice. Prothean no like you. Did someone say Prothean? Так, наші ханари прийшли, ага. Ханарів ще не вистачало на зйомочній площадці. Blasto, about time you showed up. The galaxy is under attack by Reapers. If only someone had warned us about them years ago. Так, здається, Бласту зараз все порішає. This one was ignored. This one's efforts fell on obstructed auditory. Actually, that was me. Sovereign, Saren, you might have heard of them? Yes, and Blasto here destroyed half the Citadel, putting them down. But even he's just one Hanar. And now we've asked Commander Shepard and his Prothean partner here to assist. This one did not read that far into the script. This one does not share top billing. Wait, what? But it's Blasto 7. Blasto goes to war? Think of the children. Здається, хтось сценарій забувся. Your kind were nothing more than appetizers. Would you prefer to be boiled or Протеанці, fried? бач, любили медуз. Prothean no like you. Та протеану сьогодні взагалі нічого не подобається. Very well.
Commander Shepard and Prothean partner of undetermined ethnic origin. Welcome to Кул the Spectre спектрів. Club. Я і так спектр. I've been in the club for 3 years now. Correct. But you are not an Ultra Spectre of Хо-хо-хо, 4000 ніфіга собі, builds. оце погрози від Ханара. This one is a 7000. This one has less recoil and faster load time. Where is the airlock so I may throw you out of it? We don't have a prop for that. Cue the sound effects. Change the backdrop. Look! It's Sombra's half-brother Водний Slugger. блерт володаря, забавно. He's looking for some payback. Cue the stunt double. Труп. Your line. Say your line. You die now. Єдиний, хто свою фразу заучив стосовно сценарія. Єдиний, хто сценарій вчив. This one is the hero of the Citadel. This one has an incendiary projectile with the Counselor's name on it. Fortress. This one is the hero of the Citadel. I'll А handle зараз ще про це порішає. This one insists. This one doesn't care. This one wishes he was still frozen in the refrigerator. О, протанець точно всіх порішав, особливо Варка. May we go now, Commander? Класний, напевно, вони фільм зняли. Я просто представляю, що з цього може получитися. Prepare for Blasto 8. Blasto cures the genophage. Новий Варка. Крутяк. Привіт, Гоуст, привіт. Так, коротше, йдемо далі на наступну зустріч. Наступна зустріч у нас якраз буде поруч в замкі Аркада. Давайте сходимо туди. От недалеко йти якраз таке. Не щастить, я бачу тобі, новачок. Тиждень за тижнем хворієш. Ну не хвилюйся, новачок. Колись на твоїй, скажімо, вулиці буде щастя і перестанеш хворіти зовсім. І все буде добре, я сподіваюсь, новачок. Так, почекаємо тренер тут якраз таки. Так, а де... А, о, відосик. О, вона щось грає. А, це типу якась ігра, типу космічна така битва якась. Щось типу того. Якийсь симулятор. Тут, здається, перемога. В чистому вигляді. А зараз ти, Гоуст, підеш віджиматися 1000 раз, або я тебе забаню. За нездоровий образ життя. I'm so sorry. I entered the tournament on a lark. I thought I'd be eliminated in the first few rounds. Oh, don't worry. You'll be free to join your friend in 20 О, moves круто, or новачок. fewer. Гарного проводження часу. Sousa. Trainer, would you like to just give me your frigates now? I always take them А, це не sooner or сьогодні, later. ну все рівно гарного проводження часу 23 числа. She's knocked me out of 4 tournaments. Так що, дивись, новачок, в тебе якраз таки є стимул одужати до 23 числа. Ну то я думаю, стала сильнішою, тому в тебе є шанс її перемогти. That was before you helped manage intel for a galactic war. You're right. I've gotten a lot better since I came to the Normandy. Which is a frigate, by the way. So try not to lose it. Roger that. А давай-ка, Гоуст, я тебе забаню за пропаганду нездорового образу життя. Давай, Гоуст, разочок. Щоб ти більше не вів пропаганду нездорового образу життя. So much for your frigate. Neural feedback. It disincentivizes sacrificing pieces casually. Шанси майже рівні. A few more centuries, 3 на 2, trainer, and і you то might там be на a 1,5, challenge. а You не must not 2. have that much time to practice now living on that warship. My people have more respect for the great thinkers. I'm able to live quite comfortably teaching Asari Привіт, Володь, мої вітання. strategy through this game. Давайте скажемо фразу, що тренер допомагає нам перемогти. So, your job is playing games? Mentoring students in strategic and tactical simulations. Yes.
Specialist trainer here personally saved Grissom Academy. More than a dozen students owe her their lives. I'm sure she's a wonderful serviceman, but she just lost her last frigate. Ну, в неї ще є один кораблик. For your homeworld. Це у нас, я так розумію, шахімат, так? Хитрий хід. Однако. А все уже, Гоуст. Пропаганда є пропаганда. Бан на все життя. All for a good cause, trainer. Carry on. Так, зараз відправимось на наступну зустріч. Наступна зустріч буде в барі. А вона також недалеко, вона в барі, бар недалеко знаходиться від якраз таки цього гральної зони, отлично. Володь, радий бачити, приєднуйся. Що там, Гоуст, як воно в цілому, як справи? Охоронець такий цікавий. Так, а де в нас бар там? Десь він, ага, поруч, треба трошки завернути. Он якраз таки бар у нас знаходиться, там, в тій зоні. Блін, я хотів, коротше, трошки інше зробити, але випадкову карту відкрив. І таке буває. Так, десь тут нас має чекати Гарус. Біля бару, він казав бар. Бар, якщо я не помиляюсь, тут на другому поверсі, да, ми тут вже були, бар на другому поверсі знаходиться. Значить, нам треба на другий поверх. Не вірю, Гаюс, не вірю. Гаус, не вірю, взагалі не вірю. Гоуст, ти брешеш? Брешеш, Гоуст? Неправдоподобно, Гоуст, неправдоподобно. Shepard? So what do Turians usually do with their time off? Mostly we make plans for what to do. О, Гарус в костюмі, ніфіга собі не очікував. You know what you need, Garrus? That Mark IV silencer scope I saw at the gun shop? Глушителем 4. I was thinking a date. Excuse me. I saw you checking out my friend here. I thought you two should meet. Hello? Right. So, hello. And, Ти крутий чувак, Гарус. Archangel. So, there were these mercs raising hell on Omega. I had to take them down. Now I've got these scars. I see. Maybe there's an ointment for that? А якщо в реальному житті, Гоуст, якщо в реальному житті, скільки разів від полу відіжмося, якщо не секрет? Якщо так не в розмовах, а в реальному житті взяти. Try small talk. Come here often. I imagine anyone who does is probably an alcoholic. Actually, I do. I work at the Turian embassy. Come here to unwind. Здається, ми зараз Гарусу зіпсуємо побачення. Well, listen. I've got this thing I forgot I had to do and... А тут, здається, ідеальних діалогів немає. Треба буде інше трохи зробити, насправді, а не діалог. Зараз ми йому все ж таки допоможемо на побаченні. Давай. О! От тут треба було вчасно натиснути і все буде добре. Sorry. Let's start over again. What I've been trying to say is my name's О, Garrus, а от and зараз I'd в Гаруса love піде все. to have a drink with you. Допомогли, можна вважати. Там, да, там такий момент, там, коротше, діалоги, які не обирай, там немає ідеальних діалогів, там саме головне, от рух героя, типу, от, допомогти йому. Оце от саме головне було. Так, тепер нам треба звідси спуститися, і ото якраз таки рух йому і допоміг вирішити дану ситуацію. Так, тепер ми звідси спускаємося, і нам треба в квартиру. Нам треба обійти всю півлокації, нам треба на 4-очку. А ми знаходимося на 8-очці, в іншому кінці карти. Малувато, Гоуст, малувато, треба більше, Гоуст. Гоуст, малувато. Так, блін, треба якось тепер спуститись звідси, бо тут в нас... Блін, я на другому рівні якось опинився, зараза. Я тут печалька, так, ладненько, давайте. А ось спуск. Зараз спробуємо спуститися, якраз таки цю локацію трохи дослідимо. Ага, це вже ми спустились, типу.
О, ніфіга, ми біля четвірки вже знаходимося, то ми швидко вийшли. Ну, як бачите, все доволі таки непогано у нас і обійшлось. А Володь, як справи? Та я зараз, коротше, квести проходжу пов'язані з, власне кажучи, супутниками. І з відкриттям квартири. Тепер кожен із них хоче на квартирі побувати, поговорити з нами, звісно, діалоги провести. Ну а потім уже ми якраз таки і приступимо до виконання наших сюжетних завдань. Давай, Гоус, давай. Дивись, Гоус, а то або так здоров'я прокуриш, все, не дай Боже. Хоча, звісно, тобі за нього турбуватись, це не наша справа, але все ж таки краще не прокурювати здоров'я. Так, термінал, тут нічого цікавого немає. Так, запросити. Давайте подивимось, кого запросимо. Давайте зараз запросимо Сюзі. Сюзі, Ліара і Джеймс в останню чергу, тому що з Джеймсом там буде незвичайна зустріч. Тяжка зустріч для нашого персонажа і для нас в цілому, тому що... що таке, Володь, чому так? Shepard, I thought we could experience an afternoon of acquiring material possessions for our associates. Shopping? I guess we could. Did you have a place in mind? Physical proximity is unnecessary. The extranet provides a greater variety of services while retaining entertainment value. Jeff has lent me his credit chit on the condition that I enjoy myself and, quote, live it up like a girly girl. You don't have money of your own? I am not formally employed. I have no legal standing in Citadel space. I could turn to crime, but that would look bad on a resume. We'll get you your own funds sometime. But today, what's first? I believe Jeff would be surprised and pleased if I got him a gift. What would you recommend? Я думаю, що вам обом подобається. Start with something both of you can enjoy. What do you do together? We interact most closely when we are flying. It occurs to me that he does not have a sky car for traveling around the Presidium. Here, the 2187 Blackout has a top speed of 650 kilometers per hour, making it the most powerful sports sky car in its class. That sounds like it'll get Joker's blood pumping. 5-year warranty? Replacement part? No, wait! I fail to see what is wrong. When you buy someone a present, it's best not to bankrupt them. You want to rent it. I see. Perhaps for a day or a weekend, then. Who's next? You are. Close your eyes. Ти захворів, Володь? Прикольно. Перстень. Are we getting married? No. There is a jeweler on the Citadel who produces these. They're made from metals from each council homeworld. Each metal compounds with the last, making the rings stronger. He calls them victory rings. Due to material shortages, only a few exist. Майже такі рідкісні, як і ти. Rare is nice. Unique is better. Are you valuing me? It's the thought that counts. And you had a good one. I have heard that expression. That's why I recorded a resonance map of my quantum bit arrays when I had the idea. If you read my extensive log files and extrapolate from my nitrogen vacancy centers, you can visualize the thought precisely. That's a long way for a joke, Edie. Did I have you for a few Ага, seconds значить there? каблучки не було, вона зараз просто проекцію зробила. Круто. Who's next? Це реально круто. І причому проекція була максимально реалістичною. Так, Сьюзі ми, власне кажучи, напевно закінчили. Да, закінчили. Можна піти до наступних персонажів. Запросити, точніше, наступних персонажів. Володь, ти що, захворів, Володь? Володь, як ти міг? А, Володь? Зізнавайся. О, зараз... А, ні, не зараз. Зараз Ліара, а потім буде саме муторне. Саме муторне зустрічі. Ви зрозумієте, чому я так говорю, там далі побачите. З Ліарою буде нормально ще. Привіт ще до мене, мої вітання. Радий бачити. Сама жорстка зустріч це з Джеймсом. Це випробування нервів і не тільки нервів. Да, новічку бажаємо швидше одужувати, правильно, що до мене. Нехай одужує, хлопчина.
Greetings, Commander. Shepard. I didn't know you could play. Actually, this is the only song I know. Why's that? There was always something more important to do. A ruin to uncover, intel to gather, a commander to save. You couldn't sit still long enough. Could you? Чому саме ця пісня? Is there something special about this song? On one of my first digs, a storm swept in. We were trapped inside. I was so restless. I wanted to get back to work. One of the other archaeologists, Dr. Elena, had this keyboard. She took it everywhere. She taught me to play this song while we waited. Мила мелодія. It's a good song. Thank you, Shepard. Одужуй, Володь, тоді одужуй. Якщо захворів, тоді одужуй. Не треба хворіти. Та зараз багато хто хворіє, це, блін, такий період непростий. Погода гуляє туди-сюди, туди-сюди, і от зараз багато людей хворіє. Так, говорив, що до мене було діло. Говорив, було діло, на минулих стрімах казав. Shepard, What are you doing? Making sure you don't run off to something more important. I can't imagine what that would be. Це чудесно. We should do this more often. Yes, well, maybe after. Every day after. Shepard. Така от мила зустріч Шепарда і Ліари. Ну і Гліф, власне кажучи, грає мелодію за допомогою своїх, власне кажучи, інструментів. Він ж у нас робот, і він може, власне кажучи, це все діло повторити. От. І після того, як Ліара програла певні рядки цієї мелодії, Гліф, власне кажучи, зміг далі продовжити і повторити. Так, зараз буде саме тяжке. Зараз буде трендець якесь саме тяжке із цих всіх розмов, з цих діалогів, що побачите чому, що все зрозумієте. Там буде дуже тяжко витримати. Hey, loco. I see you got things cleaned up. Eventually. Yeah, sorry about that. Nice view. But this place, it's just so not what I'm used to. Which is? I grew up on the beach on the Pacific, so, you know, water, sand, real air. You miss it? Yeah. And the people. Yeah, I get that. It's tough being away from home. Yeah. То ми просто прикалувались, щодо мене, то ми так просто жартували, прикалувались. Я такий, який є. I wouldn't know how to survive otherwise. I'm a soldier, but I'm still human. I hear that. So did you really come up here to talk about my personal life? Oh, shit, right. I wanted to show you. О, він татуху зробив. What do you think? Тобі личить. Looks good. You've earned it. Now the real work begins, right? Exactly. And I heard what you said before, and I'm in. 100%. Glad to hear it. Anyway, that's it. Just wanted to show you that bad boy. I gotta get back to the Normandy. Esteban wants my help working on the shuttle. Thanks for coming by, James. Так, ну це не все. Далі буде жорстче. Це так просто розмова. Далі побачите чому. Це саме тяжка із всіх, власне кажучи, ситуацій. Так, треба нам спуститися. Треба нам спуститися. І ще ви все зрозумієте. Так, ідемо за Джеймсом. Тут він у нас примітив грушу. Ну, груша то фігня. Так, хай трошки грушею позаймається.
This is high quality stuff. Да, ігрушка дійсно непогана, до речі. You know, come here for my workout. Так, но саме жорстко буде, коли ми підійдемо до турніка і натиснемо використовувати. Тягнемо перший раз. What have we here? You know, my record is 182. You think you can beat it? Maybe. Oh, this should be good. Коротше, нам зараз треба буде нажати 183 рази на мишку. Ну це, як ви розумієте, можете рахувати. Можете рахувати, скільки я вже нажав, десь раз 5 нажав. Коротше, 183 віджимання має зробити Шепард, не віджимання, точніше підтягування. Вони з Джейсом посперечалися. Зазвичай ці квести я виконую під музику, але музику я зараз вимкнути не можу, тому що, власне кажучи, авторські права туди-сюди, за це мене може YouTube наказати. Да і Twitch також може наказати, якщо буду сильно балуватися з авторськими правами. Но зараз ми з вами посидимо, поспілкуємося. Я думаю, цей квест для нас пройде непомітно. Виконується він, я не знаю, десь хвилин 5 максимум, якщо так порахувати. Ну або просто сидиш і рахуєш, скільки ти натиснув. Я, чесно кажучи, ніколи не рахував, скільки я натискав. До речі, от цікавий момент, то можна реально сісти заради приколу, порахувати, скільки раз ти натиснув на мишку. Ага. І дізнатись, чи гра прискорює, чи не прискорює, власне кажучи, цей квест. Ось, що, до речі, мені дуже цікаво. Ну, я, звісно, зараз не рахую, ви вже могли і так зрозуміти, як я можу рахувати, якщо тут розмовляю, да? Ну, я думаю, вже раз 20 він, напевно, зробив, по ідеї. Я не знаю, можливо, 15 точно зробив. Там час від часу Джеймс буде коментувати. 20. Був якраз таки 20-й раз. Ну, звісно, якщо я буду рахувати, то я не буду коментувати стрім. Це буде трошки, якби, незручно, да, одночасно це робити. Тому, власне кажучи, будемо просто спілкуватися і спостерігати за цим квестиком. Так, ну і, звісно, само собою, Джеймс поки тренується, час від часу він буде перебивати наші підтягування. А прикиньте взагалі, от, пацани, хто зараз на стрімі присутній? Дуже надовго, дуже надовго. Скільки, пацани, максимально підтягувалися на турніку, якщо не секрет? Хто в нас зараз? Шедоумен тут, на місці. 30-ка вже, напевно, є, по ідеї. У Шепарда. Турнік це заняття, до речі, непросте, але зато цікаве і корисне. Так, як я і говорив, Джеймс час від часу буде нас, власне кажучи, переривати на діалог, на вставлення фрази якоїсь, на коментар, скажімо так. Само собою, нам нельзя пропускати ці моменти, коли 40, уже 40, ну, коротше, нормально. Більш-менш норм іде. Коротше, якщо я зараз не натисну вчасну кнопку, то наш персонаж, типу, перерве підтягування і програє, власне кажучи, цей спір. От, тому краще кожну кнопочку натискати. А якраз Шепарду буде корисно перед місіями зайнятися спортом, повіджиматися, то з тими місіями не піджимайся, не попідтягуйся особливо. Так що якраз таки в нього є зараз можливість непогана привести тебе в гарну фізичну форму. Хоча одним заняттям ти себе не приведеш в гарну фізичну форму. Але, власне кажучи, це буде корисно, я думаю. В цілому. Так, там уже десь за 50, я думаю. Останній коментар його був це 40 разів, в принципі, нормально йде. Подумаєш, треба ще 142 зробити, да, всього-навсього, 143 навіть, а не 142. Cerveza? Він його, власне кажучи, трошечки намагається відволікти від цього діла. Заважає Шепарду. Так. Скільки там? 60, непогано. Ще 123. Всього-навсього, да? Ну ми вже сказати половину, не сказати, но
Біля половини вже знаходимось. Ще трохи залишилось, власне кажучи. І, можливо, в певному моменті нас ігра трошки буде прискорювати, зараз буде видно. Ми зрозуміємо, якщо вона нас прискорюватиме, то ми це зрозуміємо. Бо все ж таки, чесно кажучи, квест не найкращий із, власне кажучи, монотонний. Ну, не самий цікавий. Хоча послухати діалоги Шепарда з Джеймсом, якраз таки оце от єдине, заради чого його варто виконувати. Подивитись на їхню взаємодію між собою, власне кажучи. До речі, на такому турніку не особо, мені здається, зручно підтягуватись. Він занадто, як бачите, товстий. Типу, труба занадто товста. В гарній формі, ще в якій гарній формі. Мені здається, що простіше буде підтягуватися, коли ти повністю турнік пальцями охоплюєш. Ну а Шепард, як бачите, його повністю не охоплює. А рука, при такій кількості підтягувань, рука почне потіти, і він просто буде сковзати. Тому, власне кажучи, це тяжко зробити в цьому якраз таки плані. Тут навіть іноді не тому, що фізично буде тяжко, а в тому плані, що він реально почне пітніти. І, власне кажучи, просто зісковзне звідти і все. І на цьому його рекорд закінчиться. Тому така труба здорова — це мінус для таких рекордів. Тут вже або в рукавичках незручно. Я колись купував спеціальні рукавички для підтягувань, типу, щоб не натирались руки. Ну, таке, я в них разок попідтягувався, я їх викинув нафіг, тому що взагалі незручно, піпець як незручно. Це я тоді ще в коледжі навчався. Типу, дивлюсь, рукавички для підтягувань в магазині спортивному. Круто, думаю, куплю собі. Може краще буде підтягуватись. Ніфіга. Половина. Отлично. Давай, йдемо далі. Так. Коротше, нам ще чуть вам покласти, і в принципі квестик цей буде закритий. Із усіх квестів це якраз таки є саме муторний, його фактично пережить, скажімо так, і далі буде все набагато простіше. Та і плюс половину зустрічі з нашими союзниками ми вже пережили, так що там небагато їх залишилось, насправді, чуть-чуть. Якраз зараз після цього квестика з Джеймсом 100, ще 82, отлично. Зараз швиденько зробимо. 83 треба зробити, насправді. Так, давай. Він іще кожне підтягування, дивіться, він як підтягується, він не в один тип підтягувань робить. Та так, Володь, та так. Він ще не один тип підтягувань робить, він, здається, тоді він підтягувався підборіддя до... Підборіддя тягнув вгору, а тепер він за шию, дивіться, тягне трубу. Тобто от такий от підтягування, який зараз Шепард виконує. А ми зробимо 183. Коротше, цей тип підтягування, який зараз робить Шепард, коли перекладено за шию, це тяжкий вид підтягувань, дуже тяжкий. Не просто так підтягуватись. Воно трохи незручно. Незручно. Ну і, звісно, ускладнює підтягування. Так, і скільки це у нас цікаво вже? Я думаю, ми вже десь закінчуємо. Що там, Астар, спати хочеться, да, Астар? Астар, ляж поспи, ляж відпочинь, Астар. Астар, зізнавайся, скільки на турніку зробиш. Скільки, Астар, на турніку зробиш, а? Так, ну давай, закінчуємо уже.
Чуть-чуть. 600? Ха-ха-ха. Ніфіга собі, Астар, ти звірюга. Ти, напевно, вже 30 турніків погнув, як мінімум, так? Астар, скільки турніків погнулось під тобою, а? You're gonna be ripped, man. А то. Зараз ми тобі рекорд Джеймс поб'ємо. Ми покажемо тут справжній спектр і солдат N7. Весь майданчик погнув. Так це значить ти той вандал з новин, так, Астар? Так, так. Саме так, Володь. Так воно ж м'язи, м'язи міцні стають після таких прав піпець. Людина кам'яною просто буде. До тебе дотронуться, ти будеш кам'яним. В тебе гладкого місця на тілі не буде після таких вправ. Значить, той вандал, який в Києві погнув майданчик весь, це ти у нас, Астар, да? Ми тебе спалили, все, Астар. Володь, викликай поліцію. Ми його знайшли. Так, ми вже десь закінчуємо, я так думаю, з цим квестиком. Там чуть-чуть залишилось. Від таких вправ, до речі, сили стає немало між тим. Особливо, якщо робити так, як Шепард робить, це взагалі трендець буде скільки сили у вашому тілі. Та я б не сказав все рівно, ти чуєш, як він крехтить, Астар. Нормально, Володь, непогано так. Didn't think you'd get this far. Ми закінчуємо, здається, так уже. Мільйон 200, Астар, на поправочку. Астар, 1 200 000. Ні-ні, до речі, губи шевеляться. Якщо придивитись, то вони шевеляться. Якщо придивитись. Привіт, Антон, мої вітання. Антон, соцопитування, скільки на турніку робиш, Антон? Та я, Володь, таки зрозумів, Володь. Якщо придивитись, то губи трохи шевеляться. Там зовсім чуть-чуть, Астар. Ви чуєте, як турнік репить? Ви чуєте, як він скрипить? Ви чуєте скрип турніка? Хоча по початку він не скрипів, здається, якщо не помиляюсь. А ну, Астар, а хто це дав? Астар, давай. Давай, Астар, ти маєш щось сказати. Давай, Астар, до кінця. Хто це такий, Астар? О, останній. Довго їхатимеш? Та ладно, Володь, нічого страшного. Час то таке, то ілюзія, Володь. Чудесно. Like I could do another 183. Uh-huh. Whatever you say, loco. А це, Астар, ті, хто справами доводить, так, Астар? You still got it. Don't let anybody tell you different. Don't worry. I won't. Це, напевно, Астар, ті, хто справами доводять, так? Ну, в принципі, я думаю, Шепард для себе це все робив. Ну, просто зараз він з Вего посперечався, що він зробить, власне кажучи, більше, ніж він. Рекорд поб'є. Астар, дивись, який я красень, Астар. Тобі подобається? О, непогано, Антон, непогано, цілком нормально. Я б навіть би сказав круто. Так, ну що, зараз на Нормандію, власне кажучи. Погнали. Нормандія.
Так, стоп, а там якісь були локації в нас незрозумілі. Тут у нас нічого немає. Значить, давайте приступимо до виконання квестів. Так, вихід зробити. А, точно, зустрітися з радником Азарі. Оце нам і треба зараз зробити. Наш квест сюжетний. Доки Альянса. І зараз підемо в посольство людей зустрічатися з радниками якраз таки Азарі. Це вже, до речі, ми виходимо на фінальні квести, можна сказати, без малого. Якщо я побачу, що ми сьогодні гру пройдемо до кінця, то в цілому можна буде, власне кажучи, і допройти. Я зараз подивлюсь, у нас треба ще на спільноту Президіума, давайте спочатку всі квести закриємо, які тут там маленькі, додаткові, зараз підемо на спілку Президіума, там здамо квестик. Так, я зараз не на Твічі, Астер, я зараз на Твіч повернуся, поки що чат не читаю, якщо що. Так, стоп, а мені ж треба на спілку, нащо я в лікарню прилетів, що за діч? Мені треба спілка Президіума. Так, де там у нас 4-та зона знаходиться? Ага, ну майже прямо в самий кінець треба йти. Та я застряг, чорт тебе побрав би, клята Азарі. Відійди звідси, жінка. Чорт, іще той стоїть, наклонився перед її колінами. Так, нам треба на 4-ку. Ага, це якраз тут ось, внизу. Так, ось десь тут вона стоїть. А ось дослідник. Стоп. А, просто дослідник, не Азарі, а просто дослідник. То клята Азарі мене перебила, і я про неї почав відумати. Отлично, за цей квест ми отримали військові ресурси. І гроші. Ну, про м'язи ми і не говорили. От взяти Шепарда, наприклад, Астер. Ну, не сказати, що він супер атлет. М'язи це для краси чисто. А фізична сила, власне кажучи, це зовсім інша річ. М'язи вони більш для краси тіла. Хоча людина, яка займається, звісно, Шепарда є м'язи, тільки вони невеликі, само собою. Людина, яка займається, вона також матиме м'язи, само собою. Вони, їхня, скажімо так, їхній розмір залежить від того, як людина тренується. Так, нам треба доки храніння, там треба якомусь матеріанцю щось зробити. Звісно, ну, бач, для кожного воно по-різному. Хтось робить це заради м'яс, хтось, власне кажучи, для іншого займається. Це ж таке діло. Кожна людина по-різному. Плечі на півекрану в мене Астар, тому що в мене веб-камера така. Вона не вміщає мене нормально на екрані, тому, власне кажучи, в мене плечі на півекрану. Це все через веб-камеру. Так, в сенсі, почекайте, стоп. А, господи, а чому я прочитав Батаріанець? Там вже було написано біженець, жах який. О, знову військові ресурси оновлені. Так, отличненько, квестик виконав. Десь тут у нас Вега грає, ну давайте туди підійдемо. Ладно, не буду нічого казати. Підемо назад. Так, що в нас тут ще є? По квестам давайте подивимось Заїд. Так, тут Ліара, Джейкоб, радник Азарі. Все, ми квести всі закрили додаткові, які тут були. Що тут у нас по завданнях? Що подивимось. Ну, завдань у нас насправді залишилось не так і багато. Зовсім мало. Саме перший квест він уже насправді закритий, просто він забагувався. Він уже давно закритий. Так, зараз нам треба в посольство йти. Блін, а стара знайомий мем. Знайомий мем, но я не можу повністю картинку пригадати на знайомий. Десь колись я його, напевно, скоріш за все бачив. Це було б забавно, да, Володь, це було б забавно. Кумедно трошки. Так. О, ти мені щось хотів запропонувати?
I must speak to you on behalf of my people. What is it? Holding sorrow, Dakuna, my home world, the Reapers have come. І ще один квестик зараз візьмемо. Sorrow, our warriors are under siege, but your forces can rescue them. Urgently, please. All the other races have turned us aside. Воїни Елкори. How do your people fight? Proudly, with VI-assisted infantry. Our soldiers carry heavy weapons into battle mounted on their backs. Mixed pride and shame, our enemies have called us living tanks, as well as names less flattering. Я зроблю все, що зможу. I'll take the Normandy as soon as we have time. Relief. Thank you, Commander. Small hope. Perhaps we can evacuate some of our civilians when your forces arrive. Anxiously, I will remain here for news. Please hurry. Dakuna burns. Та я не спеціально, Астар, я не спеціально. А тобі це подобається, я бачу, так, Астар? Тобі подобається, так же ж? Так. Ага, офіс. Ось він наш офіс. Ось сюди. До речі, зараз ми зайдемо в офіс спектрів. Ось він у нас знаходиться. Зараз треба сюди зайти обов'язково. Астар, а чому? Я, не пам'ятаю цього, чесно кажучи, що так. У нас тут нагородження капітана Райлі. Капітан Райлі, оперативний агент номер 7. N7, точніше. Не номер 7, а N7. Представлена до винагороди за хоробрість, проявлену у боях на Сеоні. Одобрення спектра прискорить процес винагородження. Прискорюємо. Такс. Дозвіл на перевід рядового Талаві. Рядовий Талаві попросив перевести його в загін, ведучий активні бої з жницями. В докладі сержанта Олембе сказано, що рядовий Талаві дуже досвідчений інженер і рекомендується до служби в загоні, який знищує центри оборони жнеців. Одобрення спектра прискорить проходження цього запроса по інстанціям. Звісно, дозволяємо. По ідеї, ми зараз мали отримати військові. Да, ми отримали військові ресурси. У нас було оновлено 3-й флот Альянса, і там трошки більше сили стало. Блін, я не пам'ятаю, чесно, Володь, я не пам'ятаю, реально не пам'ятаю, Володь. Не можу навіть пригадати, чесно кажучи. Що там, Володь, про що воно? Скажи, будь ласка, можливо, я згадаю, якщо ти мені скажеш. I want all remaining files secured and marked for Tentron clearance only. Commander Shepard. Have you found something? We're continuing our investigation into Councilor Udina's activities. It's still not clear how he managed the coup attempt. However, I need to speak with you on another matter. Астар, це буде тяжко робити, ти уявляєш це, так, Астар? Ти ж уявляєш це, Астар, це буде дуже тяжко. Do you know where it is? А зараз ще знають про каталізатор. But we do have an artifact on our home world, Thessia, classified at the highest levels. What is it? Suffice it to say, it may help you identify the catalyst. А що з NPC? The artifact is in a temple located at these coordinates. A scientific team there will provide assistance. До чого така секретність? If this artifact is so important, why keep it hidden? Even our allies can have their own agenda. Машина нормально так пробагувала зараз, так? The Reapers are doing that right now. And that's why I'm sharing this with you. Дякую. I appreciate the help. It's for both our benefit. The homeworld has never been threatened before. Thessia has always been an oasis in a galaxy full of turmoil. The Reapers are about to change that. I'll do what I can. More lives depend on you than any soul should have to bear. You have my prayers. Ні, Астар, уже ні. Це уже, Астар, уже все профукано. Профукано, Астар. Привіт, Крейзі, мої вітання, приєднуйся до нас.
Зараз, коротше, будемо квестик проходити на Тесії. Сюжетний квестик. Астер, ти помиляєшся, я його качав все життя. Мутант-удільщик. Цікаво, що він це уявляє. Ну я такого явно не зустрічав, Володь, такого я точно не зустрічав. Крейзі, як ти? Розповідай. Так, тут у нас нічого не з'явилось. Коротше, погнали на квести. А що, Астер, ти хочеш перевірити, а? Підборіддя моє хочеш перевірити, негідник, так? Так, туманність на півмісяця, давайте ми сюди завітаємо. Там треба елкорам допомогти, вони попросили мене допомоги. Треба їм буде допомогти зараз. Астер, а на твічі стрім нормально йде? Ніяких проблем зі стрімом на твічі немає? О, на Іліумі щось у нас є. Цікаво, цікаво, цікаво. Дивно дуже, так? Опа. Все нормально, дякую, Астер, що написав. Там мене зараз ОБС від стріму знову відімкнув, не знаю чому, але чомусь мене ОБС відімкнула від стріму. Я вже все виправив, все нормально. Або тільки сканер тепер в ігрі. Все, я повернувся в ігру, сорі, була невеличка пауза через те, що ОБС зробив. О, ліквідні кошти ми отримали, чудесно. Тут ще якісь ресурси є. Скоріше за все топливо. Тільки треба його знайти в цій великій системі. Треба буде звернути. Ну я його ще не знаходив. Я б знав би про це, Володь. Я явно ще його не знаходив, бо я був би в курсі. Мені хана. Мені хана. Їдіть колотіть. Звісно, Астер, звісно. В когось можна об нього руку поламати, наприклад. Так, зараз заберемо це. Цю річ 450 топлива, да, у нас так повні баки були, ну та ладно, нічого страшного. Так, перша, до речі, смерть за сьогодні, провіряйте. Та не помогли, Астер, жницям це не проти жниців не попереч, як то кажуть. Ну... Так, нам сюди треба зараз. Та нічого, Астер нічого не зробив, нічого взагалі. Слабенький Астер, слабенький. Та заруба буде, скоро буде заруба, так. Заруба, Володь, скоро буде. На наступній місії буде заруба. Так, тут по-любому має щось бути. Треба тільки знайти планету правильно. Ой, Астер, це дуже жорстка історія, тобі краще її не чути. О, тут щось у нас є. Так, кредити отримав, ну нормально. І ще щось є. Не все я зібрав. Можливо, топливо якраз таки десь можна знайти. Зараз будемо сканувати, шукати. А ось у нас і топливо якраз таки. 150 горючого, нормально, досить. Нам достатньо буде. У нас зараз на тесті буде заруба жорстка. Це, до речі, дуже важливий сюжетний квест між тим. На тесті буде. Блін, у мене таке відчуття, що ми сьогодні ще й до фіналу встигнемо дійти, я вам серйозно говорю. А якби я ще в 6 годин почав виконувати, то взагалі б до фіналу б дійшли без проблем би. Сколіанська туманність. Ну-ка, давайте сюди завітаємо, там у нас не все досліджено. Цікаво, чому. Дізнаємося, що. Так. Ага, ось сюди нам треба Фонтес. Можливо, там якраз таки і є наші елкори. Артилерісти. Ще подивимось. Треба декуну шукати, ми на декуні. Да, здається, це тут. Да. Треба їх з декуни евакуювати. Ні, їх треба з супутника декуни евакуювати. Ось вони тут. Так, квест посла елкорів ми виконали, отлично. Майже виконали. Залишилось тільки зонд кинути сюди, і ми його виконаємо. Блін, зараза, куди ж вони їх запихнули? В самий майже кінець цієї планети. Тримає 400 кіло, ніфіга собі, Астер.
Так, флотилію елкорів ми з вами отримали, до речі, це доволі таки цінний ресурс. Та в мене з цим основним проблем немає, я завжди з ними впоруюся. Якщо треба втікти від них, я тікаю. Якщо треба, власне кажучи, їм наваляти, я їм навалюю. Коротше, можна навіть їм ложну тривогу кинути, щоб вони дарма задницю свою зірвали з місця і щоб, власне кажучи, понапрягалися. Так. У нас тут що, нормально все? Нормально, більш-менш. Так. Тут у нас все досліджено, тут ресурсів більш таких, як такових і немає, власне кажучи. Тут вже дальній обод, там нічого немає. Порожньо. Ми все, що могли забрати, звідси ми забрали з вами. Так, йдемо на сюжетку. Ось вам, у нас туманність Афіни. Знайти секретний артефакт. Підемо. Підемо на цей сюжетний квестик, зараз буде веселе завдання. Так, тут ресурси в нас всі знайдені. Тесія, це в нас планета Азарі, якраз таки рідна, до речі. Так, да, батьківщина Азарі. Сильні атаки жнеців, це жорстко. What about the temple? Can you raise the scientists? Negative. All channels are scrambled across the spectrum. The mission's looking really dicey. This is too important. It's now or never. Shepard, that's my home down there. I have to go. Then get to the shuttle and let's do this. А, Стара, я поки стрімив, мене вже декілька разів забули в явик, прикинь. Так, ми з собою беремо 100% Ліару. Вона з нами в команді. І я також з собою явика візьму. Він мені потрібен. Хочу, щоб він був з нами на цій місії. Так. Тут у мене все як положено, да, тут у нас лад. Ліарі я також видам глушитель. Офігенний пістолет. Зараз йому урона накинемо. І я думаю, вмістимості побільше. Також накинемо. Все, і тепер погнали на місію. Так, тут 3 очка у нас. У Ліари 6 очків, можна стазіс докачати якраз таки. І зараз докачаємо стазіс. Угу. Давайте ось це качаємо більше урону, звісно ж. Тут нічого не треба качати, тут все прокачано. Да, явика берем, він на цій місії потрібен, нам знадобиться. Я думаю, для нього ця місія буде важливою також. В певній мірі. These coordinates the counselor gave you are for the Temple of Athame. My mother took me there once. It's several thousand years old. And for some reason, it has classified government funding. Sounds like we're on the right trail. What if we're too late? My people are dying down there. Да, жниці, звісно, Азарія страждають дуже сильно. Мати Ліари. Benezia took you to this temple? I was just a child. I thought it was a history lesson, but now, maybe there was more to it. What do you mean? I went digging through her old files. She had heavily encrypted records on this place, some dating back centuries. I still can't crack most of them. Бенезія явно щось знала про це місце. Whatever's going on, it's well hidden. I've studied your old mission reports. Your mother was indoctrinated. Yes, we had to kill her. Yet it did not stop you from fighting. As I said, steel yourself. Many more lives will be lost. Ми не зможемо забути померших. We can't ignore that people are dying. The Reapers may not have mercy, but we do. It is their indifference that gives them power. Ух, нас, здається, підбили. There's another way. Та да, він їх чолка як креветки ще ті. А там уже стрілянина в усю просто. Ух, там жесть просто. This can't be happening. My home. There's no time to mourn. We're exposed up here. Let's get down. Так, зараз будемо командуванню Азарі допомагати. Так, да, я капітан Шепард, зараз я це полутаю, а потім я до вас повернусь, мої хороші. До речі, є ще полутати, запаси. Так, перекат, я тут. Там, здається, оборону пробили. Так, пішов кая за кулемет.
Ой, ніфіга, тварь напала. Ти що, тварь? Ти угомонись, не надо так стартувати. Ляж полеж. Блін, ще один тварь, я фігію, просто жесть. Хаски. Пішли бар'єра. А хто тварь буде стримувати? Твою мать, ха! Чортяка. Так, я тварю бив. Я не встигаю за ними. Гра, ви що? Так, треба тварь треба розстрілювати. Я думаю, хаски не така серйозна проблема, як тварі. Тварі. І ще дві тварі, я фігію просто. Жесть яка. Двох розстріляв. І мінус хаск. Зараз ще одного розстріляю. Так, все також розстріляю. Нормально, слухайте, нормально оборону стримав. Бачу, Володь щойно на десерті і закусив. Скільки там я тварі розстріляв, то, а, Володь? А Зарі непогано тримається, до речі. Yes, ma'am. Commander, I'm Lieutenant Curran. We've been told to expect you. My orders are to hold this grid at all costs. Shore up the barrier! But our perimeter's collapsing, and I'm getting my people out of here. This is important. We need your help. Well, unless you can give me a good reason to stay, we're not dying for a field of rubble. Який у вас наказ? What exactly were you told about me? Nothing but your name. Mission details were classified, which just means we'll die without knowing why. Це мені I know зрозуміло. what that's like, but you have to trust the chain of command. We're not even sure the chain still exists. So what are we doing here? Я шукаю артефакт. We're after a relic inside the temple. It's important. That's what this is all about? One of our outposts has been trying to reach the scientists over there, but we lost contact. Ну, вони літун ремонтують на ходу просто. То там котлет стільки буде, що гамбургерів робить не переробить, Володь. I'm sorry, Commander. If your relic has lasted this long, it can wait a little longer. I've lost enough people today. I'm pulling the rest of them out. No! Не дарма я Явика взяв на цю місію, я бачу. A warrior's skill and cunning. They are strong in your genes. But you've grown tired of war. You're exhausted by defeat, and now you worry you don't have the courage left to go on. By the goddess, are you... Find your resolve. This war can end if you У нас є горн. We're building a Prothean superweapon. It'll win this war. I believe it. This is Lieutenant Curran. Hold your positions. I want a path carved to the temple. Отлично. Outpost Tychus, we've got people coming your way. Let's make sure the galaxy knows the war was won on Thessia. Make it count. Ух, веселуха пішла. I was here years ago. To see the city burning like this is... 4 очка героя, непогано. Just worry about the next 20 meters. Watch it. Зборники тварі, щиті. Літун. Так, валим. Ловіть гранатку, тварі. Ой, прям в ціль, офігенно. Розстрілюємо тварин, розстрілюємо їх. Усіх положив, так, просів. Починимо поки що. Цього добить. Опа, добиваємо тварину. Як ти там ще живий, там ось останній. А, алло, ти що, очманів? Так, це був останній. Так, біжимо далі. Що там в нас? Ага. Ніфіга собі. Може їх можна якось прикрити, я не знаю. Давайте спробуємо. Може вийде щось? Чорт, ну не вийшло. Так, розстрілюємо цих тварей. Жесть, Тасію, звісно, щімлять по жесті. Їдіть тут біотики, дивіться, їдіть, вона його пакувала в землю просто. Я беру пістолет, мені треба глушитель мій, я без пістолета не можу. Та тут щита веселуха, Володь. Чорта. Хто там по баті стріляє? Батя вам зараз постріляє. Всі мертві будете. Так, нормально. Пістолетик хороший, да, Володь? З 2 пострілів майже вилазить. Юсп, тупо юсп. Юсп сила. Там туріанці у нас зомбовані.
Присядемка, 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 присядемка. Хілимося. Мінус щел. Тоже мінус щел. Так, його і впаковувати не довелося, я його сам впакував. Ну, на цьому пістолеті мало патронів, оце єдиний його мінус, мало патронів, дуже мало. Хто там? Банші? Чорт, це проблема, реально проблема. Зараз доведеться кидати всі наші снаряди, які в нас є, і не тільки снаряди, так. Канал пітьми. Деформація. Граната. Зараз. У мене пістолет є мій. Ох, який цей пістолет розносить банші, просто знищує. Він їх просто принижує. Офігенний пістолет, шикарний. Після відпустки у мене залишився, а? Тих. Іще банші чи що? Чи я... Да ні, мені не почулось, Та юз взагалі це шикарний, Володь. Мені подобається. Найкращий пістолет після ката. Все ж таки кат, як-не-як, актуальний залишається. Два крутих пістолета в Mass Effect. Це кат і глушак. Глушитель це той, що в мене зараз. Так, давай, відкривай цю двері. Так, ідемо далі. Чорт, що там? Да який тебе клятий жнець? Ти що там забув, виродок? Да, подивіться, яка фіговина. Представте, як його вбивати, а? Що саме прекрасне, ми їх розстрілюємо, вони навіть не чують. Там снайперська застава. До снайперів треба дібратися по-любому. Блін, мінус снайпера, здається, чорт. А ні, не мінус. Мінус щел. Гранатка. Мінус щел. Так, мінус гніздо. Так, гнізда розбиваю першим ділом. Вони там не потрібні просто-напросто. Мінус щел. Оп. Помри також, помер. Вдова. О, найкраща снайперка, де вона? Я хочу. Ух, чорна вдова, це найкраща снайперська гвинтівка. Це просто імба. Так, щось ми її візьмемо, випробуємо. 12 зарядів всього-навсього, мало. Здавалось би, но... Таким уроном, в принципі, більше зарядів і не потрібно, насправді. Майже мінус, офігенно. Дротик навіть не такий крутий. В голову мінус. Одразу, там здається Ляра в штурм пішла. Так, помри. Ляра, молодець, вона суїциднулась. Так, що там, ми з тобою зможемо поговорити чи ні? А як він вижив взагалі? Що, читер? Що, алло? Все, він порваний. Так, нам сюди. Ні, ну гвинтівка топова, погодьтесь. Найкраще в своєму роді. Хоч і мало патронів, але вона убойна просто. Блін, ну треба цілитись, звісно, щоб попадати. В упор навіть складно попадати з неї. Так, мені здається, віддачі плече чуть не відбило. Я тепер буду знати наперед, яку зброю краще використовувати, Володь. Буду знати, чим краще ходити. Фоторежим. Так, сховати інтерфейс. Так. О, глянь, такий кадра, шикарний. Так, на пробіл. Ну, шикарний же ж кадр, погодьтесь, так? Хоч і розмито, але воно прекрасно зроблено. Так, зернистість зараз вимкнемо, взагалі вона не потрібна нам. Так. Це хай буде, так. Розмиття я також вимкну. Так. Отлично, ідеально. Ось так зробимо, яскравість нормально. Так, фільтри. Перший.
А, фільтри. О, блін, треба ще фільтр можна обирати. Перший, ось цей непоганий, в принципі. Да, ось цей непоганий фільтр. Прекрасний скріншот, я думаю. Можна ще фільтри перевірити, які є. Ой, ні, дякую. Взагалі діч якась. Так. Типу, поняли, як картина нібито нарисована, а? Також зроблю скрін. Декілька... О, чорно-білий також. Такий собі непоганий між тим варіант. Ну і ось цей. О, скрінів наробив, потім собі вибираю ті, що мені сподобалось. 50,000 years later. Так, там застава Тікс. Бідолага. Ну вона ще жива, жесть. We're trying to reach Outpost Tychus. You're looking at it. What about the rest of your squad? They're all dead. We tried punching through to the scientists, but I'm all that's left. What about reinforcements? We had gunships flying support, but things got too hot with that Reaper. They can't chance it. Їхня допомога нам би не завадила. I know it's rough, but I don't see another way in without their help. Have I told you how much I hate this war? Talon Swarm, this is Outpost Tychus. Is there anybody left on this frequency? We are in need of immediate air support. Commander Shepard is here. Copy, this is Talon 1. I'm on the way. Talon 5 inbound. Так, 2 літуна до нас летять. Отлично. Який тут жесть просто. Ну вони хоча б їхні ряди зараз переведять, у нас хоча б якісь шанси з'являться. А -1. Мінус літун. Жах. Це дуже прикро. Банші, блін, це печаль. Go, Commander. I'll cover you from here. Commander Shepard, I've got your back. Let's get you into that temple. Треба їй було прямо в обличчя стріляти цій тварині. Оу, так і є. Зараз я ще раз пальну разок. Шепард, виглянь. Виглянь, мать твою, виглянь. Твою мать, що ти делаєш, Щирот? Прицілься. Собака ти дика. Шепард, мать твою, цілься. Короче, я беру, мать його, пістолет, бо це фігня якась повна. Зараз ми його застрелимо, проклято банші. Так, Фузіко. Лови тварь. Щас ляру похилю. Воу, ти що, мать? Ти куди на мене нападаєш? Не нападай на мене, не треба. Тобі ще помирати потрібно. Так, цю фігню просто зараз постріляємо, та і все. Воно з себе нічого не представляє. Помри. Відкинься, відкинувся, отлично. Розбив їх. Отлично, живий літун, ми літун врятували. Прекрасно просто. Погнали. Фу, це було жорстко. Це було реально жорстко. Так, нормально, наче зачистив. Візьму, знадобиться. Каски просто падають з першого пострілу. Офігенно. Тримай, клятий хаск. Чорт, зборник, згинь звідси, виродок. Треба її врятувати. Блін, я не знаю, вийде врятувати її чи ні, походу не вийде. Печалька. Ліара. Давай. Блін, 2 зборника, да ви очманіли. -1 зборник. Буде -2 зборник, перевіряй. Так. Це в нас що, притяжіння. Давай удар і давай деформацію на нього. Не туди зборник. І ще один зборник, чорт. Це ж мені патронів то брати на вас всіх, а? Так, одиничка. Мінус ще один, отлично, зараз цю тварю б'ю. Так, гранатка, деформація. Перезарядився. Давай, добувай тварь цю. Блін, уйшов, чортовий ти отпрыск, ти мені заважаєш. Мразота, ти мені завадив його убити, паскудник.
От же ж тварі. Утекли від стрімера, провірте, да? Так, гранату цим тварям, клятим черв'якам. Блін, я майже добив третього зборника. Чорт. Він втік від мене, він мене забоявся. Ви бачили, останні ТП були. Майже розірвав. Літуна, на жаль, не врятував, но зборника майже врятував. Ну це було круто, погодьтесь. Так. Храм Азарі якраз таки. Заходимо всередину. Я там дробаш пропустив, до речі, здається. Да, я дробаш пропустив. Do religion and military always mix among Asari? No, this is unusual. Especially since few still follow the Athame doctrine. Так, Кліар там зламає щось. Ага, отличненько. Так, народу, мені треба зберегти ігру і відлучитися на декілька хвилинок. Я зараз до вас повернуся. Зараз ігра збереглась, да, і я до вас через декілька хвилин.
Так, Астар, я взагалі-то тут, Астар, я тут, я все бачу, Астар. Я все бачу і чую, я тут, Астар. Ти мені хотів сказати, Астар? Hello? Is anyone there? Я на місці, Астар, як твої справи розповідай? Ти хотів сказати, як твої справи, так? Take a look around. Maybe one of these artifacts is what we're looking Так, for. щось ми тут все оглянемо явно. I'm Там, де guessing сидить these are the артефакт. scientists. Ні, не покажу, Астар. Не хочу. Their throats. What happened to them? They've been slit. The Reapers didn't do this. We're going to have to figure this out on our own. Who's that supposed to be? The goddess Athame herself. It's a relic of the old faith. Then why does Athame speak Prothean? What do you mean? There is something here. I can sense it. In this temple? I admit it is strange this place has been so well preserved. Though Athame does have great historical significance, we once believed our gods were separate from the world, looking down on us. There is a universal energy. There's a Prothean beacon here. What? You're sure? It's not something you forget. But why hide it? The answer is obvious. Power and influence. Your people are hoarding the knowledge of my race for their own gain. That can't be. I can't believe my people would keep this a secret. Ні, Астар, неправда. Такс. Азарі повинно було поділитися знаннями. Well, if it is true, the Asari should have shared this knowledge. We might not have been in this mess if they had. You don't know that, Shepard. We don't know what's going on here. I know we don't have much time to find out. The few records I can access talk about tapping into Prothean data streams, reconstructing matrices, none of which I see here. I do. The activation process has begun. By the goddess. Literally. Look around. There must be more of these connections. Incredible. The beacon seems to think you're Prothean, Shepard. Так, тепер треба якось активувати зв'язки ці. Or it could be the Prothean standing next to you. Астар 60, поправочка, Астар 60. Не 45, а 60, Астар. Ти там не помиляйся так, Астар, бо так можна помилитися і все, і хана. 60. 60, Астар. Це не то, блін, а що ж мені шукати тут потрібно, а? Ага, ось такі штуки. Так, другий ланцюжок активував, отлично. І ще один активував. Ходім далі шукати. Ще мають бути такі штуки. Ось іще одна. Ага. Так, дальні активовуються чи ні? Ні. Цього недостатньо. Та десь 60-70 десь так приблизно. Цілком нормальна вага, в принципі. Так, і ось, напевно, останній, так? Ні, не останній. І ще десь мають бути, де вони? Ага, он в кінці самому. Мінус статуя. Астар, да ладно, ти згадай Русліка, який з 1,80 м зросту, важив там 55, здається, чи скільки-то. Дохлий, я дохлий. В мене зріст 1,65 м, 1,70 м. І вага в мене 60... 65, ладно, чорт з ним, 65-70. І Руслік, який 1,80 м ростом і з вагою 55. Представ, який він дохлий. І ще Русліком себе підписав. Обох роздавиш, Астар, не треба. Timescale established. Post-Prothean cycle confirmed. One of our computers. Reaper presence detected. This galactic cycle has already reached its extinction terminus. Systems shutting down. Hold on. We need answers. To what question? The catalyst. We need to know what it is to finish the crucible. Ви її протеанина. Прекрасно. Of one of my people. I am called Vendetta, an advanced virtual construct of Patrick Van.
overseer of the project you refer to as Crucible. He died fighting the Reapers in the Battle of Tranvia 9. Your remaining time is also at an end. We're all Protheans so grim. 90 кг це вже точно глист. При зрості 2 метри треба мінімум 100 мати кг. Ну і звісно, щоб ця 100 була не в животі, а звісно розподілена стабільно і нормально по всьому тілі. Горн, запитай в нього про Горн. What happened to the Crucible in your time? Why didn't the Protheans deploy it? We were sabotaged from within. A splinter group argued we should dominate the Reapers rather than destroy them. It fractured our order of battle. Later, we discovered the Separatists were indoctrinated. I always suspected as much. And now we're facing the same problem. Певного самовара техніку, це так називається Астар? Like the Reaper attacks. And beyond, the same peaks of evolution, the same valleys of dissolution. The same conflicts are expressed in every cycle, but in a different manner. The repetition is too prevalent to be merely chance. We assumed the Reapers were responsible for the pattern. Perhaps, though I believe the Reapers are only servants of the pattern. They are not its master. So who is the master? Unknown. Its presence is inferred rather than observed. The only certainty is its Левіафан? Чи ні? galactic annihilation. You now stand at that precipice. Тоді допоможи нам. There's still hope for this cycle. We need to know what the catalyst is. Trillions of lives are at risk. Trillions of lives are always at risk. But if the Reapers have arrived to end your cycle, this discussion is too late. We can break the cycle. We found your plans for the Crucible. We're building it right now. The Crucible is not of Prothean design. It is the work of countless galactic cycles stretching back millions of years. Each cycle adds to it. Each improves upon it. Thus far, none have successfully defeated the Reapers with it. Дозволь нам спробувати. Then we'll be the first. Tell us what the catalyst is. Listen to the human. He can be trusted. I detect you are one of us. You are Prothean. The last. I am the final hope to avenge our people. Your mission was known to me. Do you believe this present cycle can deliver retribution? Не дарма я Явика взяв. They have earned the right to try. Tell us what we need to know. Very well. If you have followed the plans for the Crucible, I will interface with your systems and assist with the catalyst. Отлично, ми зараз знаємо, що таке каталізатор. Indoctrinated presence От detected. зашибісь. Activating security protocol. Якого нахрена дурманного? Певний прес, я тебе зрозумів, Астер, питань нема. Грьобаний Кайло Рен, чи як його там? You. Кайлен, чи як його, You блін? killed the scientists. What do you want? Your attention. Someone would like to Кайлен, talk with так, you. Кайлен. Паскуда грьобана. Треба його перестрелити, Астер, ти думаєш так же само, да? Shepard, О, і ще одна паскуда. How did you find this place? the archives. Or did your shadow broker miss that one? Show yourself. I promise I won't miss. Stick to your talents, Dr. Dasani. You've helped uncover the key to subjugating the Reapers. Or destroying them? Damn it, Shepard. Destroying the Reapers gains us nothing. How about peace? They're just trying to control us. Think about it. If they wanted all organic life То дурник, destroyed, Астар, they дурник. could do it. There would be nothing left. На чиїй ти стороні? What the hell are you talking about? I know them, Shepard. I know how they think. I think you've gotten a little too close to the enemy. No. I'm saying they've got Він задумався, він задумався. you can control. Ну, тоді нам потрібно... Хоча... Треба подумати, яку фразу зараз сказати. Паркетний ніндзя? Та да, ще той ніндзя. Я зараз, Володь, після твоєї фрази згадав старі кіна про ніндзя, я в дитинстві їх дивився, офігенні кіна. Американське ніндзя, здається, називається кіно. Так, шикарне кіно. Нормально, Володь, непогано сфоткались. Таке собі, Астер, таке собі. The Reapers have it right? You're indoctrinated. You're doing just what they want. I could say the same of you. Wasting time on a war that can't be won. At least I'm fighting. Never question my ability to fight. I've been fighting them longer than you can imagine. And don't assume you know me.
My methods for dealing with the Reapers are simply more refined than yours. Я тобі більше не довіряю. I might have believed you once, but you've gone too far. Shepard, you're out of your depth. There are choices coming that you're not equipped to make. At least I'll be making them as a human being. You're just some Reaper puppet. No, there's a better way forward. Humanity can be so much more. I'm finishing the Crucible, and I'm sending the Reapers back to hell. I can't let you do that. А як його ще назвати інакше, да, Володь? Commander has something I need. Please relieve him of it. Наш ухо зачухало, жах And який. then bring me the data. Understood. Так, стопе. Бля, ти гребаний ніндзя, я тобі зараз так... Глянь, ти реально ніндзя. Лови паскуда. Чорт, я ніфіга не бачу, він мене засліпав. Ох ти виродок, клятий. Та я присів, нормально. А, гранатка. О, стазіс. Це йому дам йому. Бляха, літун жорсткий який, я. Давай, гранатку йому. По ногам. Ноги треба підстрелити, чому виродку. Так. Треба зараз його в стазіс помістити і гранатку йому ще одну кинути. Літун, тікаємо. Блін, мінус Ліара, та там її навряд вже врятуєш, треба її покилити якось. Та-да, про Кайлена, Астар, а про когось ще. Подиви на нього, Астар. Це ти б так би в Майнкрафті виглядав би, Астар, якби графіка в Майнкрафті була краще. Це ти з катаною, Астар, так виглядав би в Майнкрафті. Ніфіга, він втащив Ліарі, під затилка дав. Чаполаха такого виписав. Найс, ракетне бомбардування, шикарно просто. Мінус, здається, мінус маяк. Прикольно. Не собі, не людям називається. Що, просто чуть без них не залишився. Ставлю на Альберта Вескера і хочу сказати на Альберта Ейнштейна. Так, Астер, так. Ну тут просто масочка, просто окуляри. Так, здається, мінус Шепард, здається. Ноги йому не перебило, але в яму він явно провалився. Ага, нам його труп покажуть, так? Ну, в майбутньому, Володь, все буде. А ні, ще про то... Блін, прикиньте, як це взагалі реально так викарабкаться, а? Подивіться, як він тримається. Він просто за обрив тримається, за шматочки тих побитих кирпичів. Ото йому повезло, що там саме так та плитка переламала, що є де зацепитися. Ну, нормально, молодець, мужик. Не дарма він N7 пройшов. Ті, хто пройшов підготовку N7, це непрості люди. Ну і Шепард це доказує явно своїми зусиллями. Так, нам допомагають. Отличненько. Прекрасно. N7, а товариші завжди виручать складну нагоду. Здається, у нас вкрали інформацію про те, що таке каталізатор. І у нас інформації більш нема про те, що таке каталізатор. This is Shepard. Give us your location. Зв'язок втрачений, вони не чують їх. Здається, батьківщину Азарі чекає падіння. Причому це був для Азарі жорсткий удар. Дуже жорсткий удар. Вхідне повідомлення.
Commander Shepard, are you there? Commander. Counselor. The mission. Contact with Thessia has been cut off. Ні, це з тим не пов'язано, Астар. Вони ним не керують. Counselor. I wish the news was better. We didn't get the information. Why not? Cerberus was there. We were defeated. We don't know how to finish the Crucible. I don't know what to say. What was the situation on Thessia? Deteriorating fast. The Reapers are there in strength. Then I should be going. Plans must be put in motion. Continuity of Тому що треба було знищити володаря Астар. I never imagined this day would come. None of us did. I'm sorry. Якби я не ріпнув, власне кажучи, Раду, то я втратив би великі сили, захищаючи The їх. Asari forces are in full retreat. It is no longer safe for us to remain in this system. Get us out of here. Shepard. Nobody could have predicted Cerberus would reach Thessia before us. Ні, я б знав. It's my job to be prepared, no matter what. And now Thessia's lost, as is the data on the catalyst. I'm sick of Cerberus beating us to the punch. Let's kick them in the balls first for a change. I'm with James. Anyone know where they're hiding? Anyone? Well, there is something. Let's hear it, Trainer. I was able to track Kai Leng's shuttle through the relay and extrapolate his destination. Отлично. But the signal disappeared in the Yera system. Naturally. It's not just gone, though. The signal is being actively blocked. How? I'm not sure, but something is interfering with all signal activity in that region of space. Commander, the Yera system is home to Sanctuary and little else. Sanctuary is a supposed safe haven for war refugees. You think it's worth checking out, Trainer? Yes, sir, I do. If Specialist Trainer hadn't examined the data so astutely, the Так, Астар, ми їм зараз interference покажемо. would have been undetectable. Чудесно, всім за роботу. Nice work, Trainer. You've given us a shot. Now let's make sure we don't waste it. Ну що, Астар, погнали на роботу? I was stationed on Horizon in the Yera system. You were the only Cerberus presence while I was there. It's a slim lead. Let's hope it's the right one. I don't care how slim the leads are at this point. We've come too far to let Cerberus stop us. I want that Prothean data. I want the catalyst. No excuses. Народ, яка у вас зараз погода в ваших містах? Адмірал Андерсон на зв'язку. Отлично, зараз поговоримо з ним. Там у нас досягнення якісь, напевно, є, ні, тут просто інформація. Shepard, I heard about Thessia. We were so close, Anderson. So damn close to ending this war. You didn't think it'd be that easy, did you? Ніщо не просто. I knew going in there wouldn't be a minute of this war that was easy. But watching Thessia fall, У нас так and само. knowing it was my responsibility. Shepard, you know how many times I got my ass handed to me over the years? Surviving the first contact war back in the day was a goddamn miracle. They said I was a hero. I just felt lucky to get out alive. Без опадів? So maybe Kai Lang did. Це добре, напевно, Володь. What of it? It could cost us the war. These guys in the Resistance, they know it's a losing proposition. They know the chances of seeing tomorrow are slim to none. But we all signed up anyway. Hell, I'm sitting in London right now staring at rubble. I was born here. And it's looking like I might die here too. Морозець, ну у нас So I say невеликий, point така us at the чуть-чуть. Reapers and we'll take our chances. Я в вас вірю. You'll make it, Anderson. And when this is all over, you can show me London. It might need a new coat of paint first. This will be over soon. Добре, Астар, обов'язково, Get Астар. better. Shake this off, Shepard. I will. Anderson out.
Якщо що, я тоді сходжу шматочок метеорита добуду. Візьму кірку, ха-ха, підемо, коротше, добувати метеорит, як в терарії. Блін, ну а серйозно, от жарти жартами, я завжди, у мене невеличка така мрія, завжди була знайти шматочок метеорита. Типу, прикольна тема. Вигідно, можна продати. І, до речі, шматочки метеоритів коштують немалі гроші між тим. У Халу не грав, але я знаю цю серію ігор. It was a good idea. And right now it's the best lead we've got. In any event, good luck. Так, звісно, нам прийшли листи, їдіть, у мене там листів. Буде серіал? О, це прекрасно. По цій грі серіал, це шикарно. Так, треба буде дивитися. Обов'язково треба буде дивитися. Я ще буду ігру колись стрімити, там багато ігор є. Та, Гастар, я N10 всі. Так, Стів Шепард, зараз, коли у нас появилась невеличка передишка на Соделі, я хотів би поділитися з тобою дечим. Я паркую човнок у Silver Sun Strip, зустрінемось там вперед. Ешлі Вільямс, враховуючи всю цю возню з самозванцями, я хотіла би обсудити з тобою деяку річ. Зустрінемось в барі казино, тобі страшно? Шепард, ну що, Нормандія в докі. Чудесний шанс затусить і потрапити в парочку передряг. Зустрінемось біля ігрової зали на основному рівні, якщо ти приймаєш участь. Комунальна служба. Калят Кірос, капітан. Я був нещодавно здивований дзвонком із Ради. Вони хочуть провести те, що ви, люди, називаєте комунальною службою. Не так важливо, де вона пройде, важливо, хто відвідає її. Мені хотілося б, щоб ви були там, як і вся команда Нормандії, яка знала мого батька. Мені відомо, що по людським традиціям люди говорять про мертвих самі найкращі слова. Думаю, буде розумно, якщо ви візьмете на себе цю честь в якості лідера Нормандії. Зізнаюсь, я трохи встурбований. Мій образ життя може визвати нехороші спогади у всіх присутніх. Дякую, для мене це буде багато чого значити. Новосілля та Еталі. Шепард, наступний раз, коли ми будемо на Стелі, я би хотіла зайти. Нічого такого, але це здорово, коли є місце, де ти можеш, яке ти можеш назвати домом. Евакуацію Тесії, військове командування Азарі. Чудесно, ви відкрили мого листа. На самом ділі воно не від військового командування Азарі. Командування зараз зайнято тим, що слідкує за останками своєї планети. Значить, вам вдалося вижити в нашому поєдинку на Тесії. Ви не такі слабкі, як я думав. Але не забувайте, всіх ваших зусиль не вистачило, щоб зупинити мене. Тепер ціла планета погибає через те, що ви не змогли перемогти. Легенду про Шепарда пора переписати. Сподіваюся, що приложу до цього свою руку до останньої глави. Вона закінчиться вашою смертю. Кайло Рен. Не Кайло Рен, а Кайлен. Я його Кайлом Реном хочу обізвати постійно, а це Кайлен. Просто Кайлен. Треба буде глянути. Блін, якщо я Володь не забуду, я гляну обов'язково. Але ігра прекрасна, і серіал, я думаю, буде також прекрасним. А старий, що у нас на Твічі нормально стріміте? So Thessia, huh? I guess the Asari are wishing they had fewer dancers and more commandos right about now. Too soon? Багато померлих. In case you hadn't noticed, we just lost a few million people. This isn't the time. You see this? Tiptree. Little colony out in the ass end of nowhere. My dad lives there. So does my sister. Reapers rolled in about 2 weeks ago. So you can assume that I'm generally aware there's a war on, Commander. So why the jokes? Because Edie says that according to your armor's metabolic scans, you're under more stress now than during the Skillian Blitz. Like more than Elysium, where it was pretty much you versus 10,000 Batarians trying to kill you. And the last time I had a briefing with Anderson, he told me to take care of you. The guy leading the resistance on Earth is worried about you. And I'm supposed to help. Дякую, я в нормі. I appreciate the thought, Joker. But I'm fine. The hell you are. You're like half robot at this point. No offense, Edie. And it's my fault. When the Collectors blew up the first Normandy, you died because I wouldn't leave. Because you had to come back for me. Couldn't leave the best pilot in the fleet behind, could I? Yeah, well, I guess that would have looked bad on your report. Come on. We've got work to do.
Та да, йому ще до нього дуже далеко, Володь. Commander? Добре, сер, це чудесно, Астер, це мене тішить. I have a question about human behavior. This isn't the best time, Edie. Perhaps humor? A penguin is driving through the Arizona desert. I'm not in the mood. A lively rendition of La Marseillaise? No. Very well. I will maintain a respectful silence until you indicate otherwise. Так, ладненько, ходімо з іншими всіма переговорами. Я думаю, тут кожен може щось сказати в цій ситуації. Кожен може щось замовити якраз таки. Так, зараз пустимо. А що в нас взагалі? Давайте подивимось, де хто знаходиться. Так, Талі в столовій, Ешлі на наблюдальній мостику, так, Гарус в батареї головній, зрозуміло. Так, Ліара з Явиком в четвертій в грузовому четвертому трюмі. Там, здається, зараз жара буде. Треба в грузовий трюм іти, тому що там, здається, зараз реально жара буде. Зараз я спочатку з Талі поговорю. Shepard, this wasn't your fault. It's not about fault. I was supposed to stop them. You will. I don't know if I can do this, Tally. Earth, Paladin, Thessia. I'm risking everything to build the Crucible, and I'm not even sure what it does. Who am I to make that call? You're the one who was right all along. You fought when no one else would, when nobody else believed you. You can do this. Кайден в мене так помер. Тут може померти або Кайден, або, власне кажучи, Ешлі. Там ти сам обираєш, хто помре. Той, хто залишиться з бомбою, скоріш за все й помре. У мене з бомбою залишився Кайден. Ти сам обираєш, хто із них виживе. Але Кайден просив, щоб, власне кажучи, я забрав Ешлі. Щоб він залишився. I'm sorry, Shepard. You all right? I'm fine. Liara? I don't know. Okay, I'll talk to her. Thanks. I guess we know what Liara's going through. Ти помиляєшся, Астар, скоріш за все. А чому так думаєш, до речі? Він же ж головний герой, як ніяк. Привіт. Так, пішов я до Гаруса. Гарус, напевно, також сумує. Треба з ним переговорити явно, мені здається. Так. Де він, наш Гарус? Ось він, наш Гарус. Any word from your family? They made it off Palaven. It was tight, but they're okay. We'll take every scrap of good news we can get. Wish I had more, though. Why? I just had to make a tough call with the Primarch. He said our fleets are being decimated, so I advised him to cease all offensive operations against the Reapers. A full retreat? The only way to save Palaven now is to hold our ships back for the Crucible. But if I'm wrong, then a lot of other Turian families won't be as lucky as mine. Коротше, завтра дізнаємось, або сьогодні дізнаємося, Стар. Другого рішення немає. That's a hell of a gamble. No other options? If there are, I can't see them. It all comes down to the Crucible now. And ruthless calculus. How are you holding up, Shepard? This all has to be taking a toll. Дійсно. There's only so much fight in a person. Only so much death you can take before... Before your friend picks you up, dusts you off, and tells you you're the best damn soldier he's ever met. We'll get through this. We always do. Not something you can ever get used to. Seeing a world go down like that. Thousands of years of civilization on fire. But it wasn't your fault. Thessia was already... Я тоді на тебе дуже сильно ображаюся, Стар. And maybe the elusive man did win one, but so what? I've lost a few fights in my time, and I'm still here. It's because I always made sure that a battle doesn't make a war, Shepard. We're still in this. Тоді я, Астар, ображуся і все, і не буду більше з тобою спілкуватися. Буду ігнорувати твої повідомлення і заберу в тебе модерку, і все, і хана. Ти ж не хочеш цього, Астар, правильно ж? Так, з док Челноків. Зараз підемо з Кортозом поговоримо і з Джеймсом. Так, Астар, так. Так, де ще хотів перевірити? Так. Де наш пістолет?
Так, щось подивлюсь, де він. Глушок не покращений, це жах просто. Треба глушок зараз покращити прямо на максимум. Прямо на 5. Він у нас буде стільки урону наносити, він просто буде вбивати, він просто буде вбивцею. А, і ще я хотів чорну вдову покращити, точно. Плазмовий дробаш гетів треба прокачати обов'язково. Плазмовий дробаш гетів ми часто з вами використовуємо, тому його прокачуємо, звісно. І чорна вдова десь у нас має бути. Імпортна готовка гетів, ні, чорна вдова мені потрібна. Де моя чорна вдова? Де чорна вдова? Я дико вибачаюся, де чорна вдова? Її немає. Імпульсна гвинтівка гетів. А чорної вдови немає. Чи я в очі довблюсь, чи що? Так, стоп. Богомол, гадюка. Чакромет, Валькірія. Апостол. Що за діч? А де вдова? А, ось вона, клята вдова. Просто вдова, зараза. Так, ось вона. Качаємо її на максимум також. Обов'язково. Отлично. То як сказати, Астар, вони у мене закінчуються частенько вже. Так що я б не сказав, що не проблема. Так, спортивні товари. Щас подивимося, що в нас тут цікавого є, подивимося. Так, такого прям нічого. Стоп, давайте ще раз. Ага, враження розуму. Це мене не цікавить. Оце можна зробити. Так. О, от у мене вже 50 тисяч залишилось. Зараз я всі гроші витратю, Астар. Це що нам боєприпаси? Плюс 10. Так, для штурмової гвинтівки. Давай. Це ні. Це що в нас таке? Візьму. Приціл візьму. Ага. Давай. 36 тисяч залишилося, Стар. Запит спектра. Що в нас тут? О, ось це купимо. О, офігенно. Шикарно просто. Оце все нам потрібно зараз. Да-да-да, купляємо. Так, Валькірія. Поножи. От, Астар, у мене і 33 тисячі всього-навсього залишилось. О, модельки візьму також. Модельки це хорошо. Так, запит спектра я дивився. Тут у нас що? Візор, радіатор. Угу. Так, це не цікавить мене. Тут нічого немає. Так, стоп. Щось я хотів подивитися ще. Та наче все перевірив, ладно, наче все. Та чуть-чуть я стардовблюсь, як бачиш. Да, це для ближнього бою, Астар, так. Модифікатор для ближнього бою, для зброї. Hey, for what it's worth, I know how it feels to lose like that. I know that doesn't make it easier, but you're just human like the rest of us. If you're trying to make me feel better, it's not working, Lieutenant. Hey, everyone on this ship knows you did all you could. You need to cut yourself some slack. Whatever it takes to get that data back from Cerberus. We're behind you. Whatever it takes to end this. Noted. Так, зараз ми підемо з вами на цитадель, там доробимо останні квести, і, власне кажучи, підемо на сюжетку. І дивіться один момент, як зараз я вам покажу. Комплект броні. Ща. Так. Стоп. Дивно. Це дуже дивно, чесно кажучи. Так, тут має бути один комплект броні. Дуже дивно. Так, це в мене була маска смерті, так же здається? Комплект броні. Чому в мене тільки 2 комплекти броні, то, а? Так, а ну-ка, давай-ка зараз тут все одивимо. Тут має бути дещо цікаве для нас. Стоп. Тут має бути для нас сюрпризик невеличкий. Прокачку, щас, секундочку. Так, дані. Загін, ось прокачка. О, тут ось у нас ближній бій. Здається, да. Ось тут у нас ближній бій. Ось тут навіть написано. Так, десь тут дещо було. Блін, немає, а це обідно. Чорт, це не про... Може треба в каюту свою зайти? Зараз зайдемо в свою каюту. Можливо, там все ж таки буде. Тут дечого не вистачає просто. Так, модельки у нас всі зібрані. А, ні, ще декількох не вистачає, до речі. Так, рибок погодуємо. Не вистачає, все ж таки зараз не все мені дало, чорти.
Да, реально чорти. Ладно, пофігу. Немає, ні, немає. Тут тільки так все воно. Такого немає. Та вона й не потрібна, Астер. Насправді вона й не потрібна. То зайве абсолютно було. Так, зараз саме цікаве буде в нас в інженерній палубі. Готуємось. А Ліара в нас з який знаходиться? Да, спочатку сходимо до Діани Аллерс. До Діани Аллерс в третю. Можливо, інтерв'ю дамо їй, не знаю. Що буде видно. No. Huh. Second Star Broadcasting. Do we need to talk, Commander? Продовжуйте. Let me know when we... Потім з нею поговоримо тоді. Поки що з нею не треба говорити. Так, ще сюди завітаємо. Тут також нічого немає. Так, свалим. Ну, а тепер саме цікаве. Що збереження зроблю. Так. Додавайте нове збереження, просто та і все. Так, там окремої зброї вже немає з другої частини. Stop denying reality, Asari. Your people took the knowledge of my people from the beacon. Коротше, Явик, як завжди. Почав булити Азарі. Hey, settle down. My home was just destroyed, and all he can do is gloat. Явик, вибачся. Given what's happened today, I think you owe Liara an apology, Javik. Apologize for the truth? Not doing more. You're a Prothean. You were supposed to have all the answers. How could you not stop this from happening? We believed you would. Long ago, we saw the potential in your people. Even then, it was obvious. The wisdom, the patience. You were the best hope for this cycle. So you were guided when necessary. Well, it didn't work. You're still alive, aren't you? Your world may have fallen, but as long as even one Asari is left standing, the fight isn't over. I guess that goes for Protheans, too. Despair is the enemy's greatest weapon. Do not let them wield it. Liara to Sony. Дякую. That was unexpected. Thank you. We still need her talents. If grief overcomes her, she will be lost to us. So did you actually mean what you said? Does it matter? Liara means a great deal to me. It matters. Then I will tell you what you want to hear. I meant what I said. Такий він протеанин, тут нічого не зробиш. Який є, власне кажучи. Якого виростили. В будь-якому разі він народився в жорстокий час, коли його народ знищували, тому, власне кажучи, він такий і є. It was good to see another of my kind, even if he was just a ghost. One more Prothean fights the Reapers. If there is to be victory in this war, it will be for all cycles. The living will avenge the dead. Бачу вас, Стар, бачу. Yourself with Thessia's fate, Commander. The loss of a planet is insignificant next to the loss of the galaxy. Так, значить, давайте тепер сходимо до Ліари. І далі підемо на Цитадель. Там спочатку з супутниками місії, а потім уже, власне кажучи, здамо... Ні, спочатку здамо квести. Всі додаткові квести, а потім з супутниками. I'll go talk to Liara. Good. When she went by, she just really needs you right now. Сходимо зараз. Да, якраз таки нам зараз доклали про це. Ну її можна зрозуміти в певній мірі. Втратила планету. Батьківщину. If I'd been shown the beacon on Thessia earlier, you would have needed Shepard's cipher to comprehend it. I still could have learned from it. Instead, my mother hid the galaxy's most important archaeological find from me. It must have been such a Я joke пам'ятаю to це, her when I Астер, became так. a Prothean Було researcher. діло на минулому The стрімі. penalties for withholding Prothean technology are among the harshest in Council space. Your mother's motives may have been simply to shield you. Perhaps. Thank you, Edie. I hadn't considered that. How did this happen, Shepard? My entire civilization. The Asari's history. The Protheans made it a lie all along, and I abandoned my people to hunt for the catalyst. You'd never do that.
They're dying by the millions. I told those people on Thessia we'd save them. How many Asari died because I demanded their help? None. Shepard, that isn't true. You've been warning your people for 4 years, Liara. There's not a damn thing you should feel guilty about. If we move fast enough, they'll have a chance to survive this, to start again. We lost Thessia, but we haven't lost the Asari yet. Helping the refugees. That's something I can do. It's something I owe them. I knew you'd think of something. I still need some time, Shepard. But thank you. Так, більш розмов не буде, я так розумію. О, стазіс відкритий, отлично. Ми хоч і не біотик, але можемо використовувати біотичні вміння. Це забавно, до речі, в цій грі. І я думаю, в певній мірі це неправильно. Навіть якщо ми отримали максимальне одобрення від союзників, нам ігра не повинна давати використовувати вміння, які наш персонаж не може використовувати зі своєю спеціалізацією. Якщо мій персонаж не біотик, йому не може бути відкрито біотичне вміння. Це, я думаю, логічно було б. Ти думаєш, Остар? Так, значить зараз ми з вами... А що це у нас таке? Почекайте, стоп. Центр зв'язку. Центр зв'язку. Ладно, ми спочатку злітаємо на цитадель, а потім після цього підемо в центр зв'язку, а після центру зв'язку підемо в святилище якраз таки. Будемо зараз сервер по жесті прям щемить. Так, спочатку сюди. Висаджуємось в звичайну цитадель, здаємо в доки Альянса, здаємо всі квести додаткові, і потім йдемо з союзниками взаємодіємо. Звісно, висадимось в посольстві. Yes, Commander. Ти думаєш, Остар? Так, тут у нас... да, там у нас прямо аж багато хто є. Прямо аж цілих 2 персонажі, яким треба допомогти. Ага, ось військовий стратег якраз таки. Excuse me. I'm Commander Shepard. If you promise to be careful, I've got something for you. A Reaper code fragment. Yes, I can use this to try to predict their Можеш, Остар, дуже просто можеш. We might be able to save a few worlds with this, Commander. Thank you. Дуже просто, Остар, дуже просто можеш тих погубити. No, I know what I said. Divert We got your people off to Kuna, Ambassador. Utterly sincere. Thank you for your assistance, Commander. This is not a debt we can repay. Were you able to evacuate any civilians? Yes. How many? Not enough. В ньому чуть прикрість в його відповіді. Дуже сильну прикрість. Ну да, його можна зрозуміти. Так, треба нам тепер також в лікарню відправитися. Зараз виконуємо всі додаткові квести до кінця. Майже до самого кінця, там трохи залишилось їх тих квестів. Так, де там у нас в лабораторії? Да, нам треба в лабораторію зараз відправитись. Блін, випадково відкрив. А, до речі, можна ось магазинчик відвідати, там можливо щось буде цікаве. А там пут порожньо, все скуплено. Нічого нового не скаже. Так, ходімо в лабораторію, нам потрібно в лабораторію відвідати. З ким там треба було переговорити? Я їх не бачу. Так, зараз подивимось, з кимось тут явно. Щас. Зайдемо сюди. Так, в наступній кімнатці. В наступну кімнатку зараз зайдемо і там поговоримо. Там треба бути максимально обережним в другій частині, Астар. Це єдине, що можу сказати. I came across this treatment plant at a chemical plant. Отлично. Could it help? Treatment? What is... I've never seen this kind of process before. Huh. Probably experimental. It's a long shot, but let's run some tests and see if it might work for our patient. Прекрасно. Так, і ще один квестик закрили додатковий. Так, тепер куди нам потрібно? Так, ще нам не потрібно. Нам треба спільнота президіуму. Там у нас в кафе є офіцер з БЦ, нам треба з ним переговорити. Також квест йому треба здати. То, власне кажучи, відправляємося здавати квестик. Зараз ми з вами ще військових ресурсів підкопимо, ми прям на максимум будемо їх забивати, як зможемо. У мене було 7,5 тисяч, коли я останній раз дивився. Цікаво, скільки у мене зараз. Причому реально дуже сильно цікаво, скільки у мене зараз їх. Ну, до кінця ігри ще в нас не один квест, скажімо так.
Власне кажучи, у нас ще є час зібрати військові сили. Так що, власне кажучи, все ще попереду. Так, зберіть ігру, спускаємось нижче. А ось наш офіцер СБЦ якраз таки. I pulled this from a Geth jamming tower. Maybe you can use it. How the hell did you... Never mind. Tech like this, I don't care where it came from. I'll have my people run with this. When the war comes back here, maybe we can save more lives. Отлично. Нам дали ще військові ресурси, прекрасно. За кожен додатковий квест ми отримуємо військові ресурси. Тому в цій частині реально є сенс їх всі виконувати. Причому сенс не маленький між тим. Я не знаю, є сенс з Ліарою? Давайте з Ліарою спробуємо поговорити. Є сенс, не знаю, чи немає. Зараз спробуємо, подивимось. Можливо, поговоримо з нею. Птички сидять на даху. Прекрасно, до речі, я це тільки помітив. Голуби, здається. В магазин не заходить сенсу, я так підозрюю, немає, тому не будемо навіть заходити туди. Так, Ліара відпочиває, зараз поговоримо з нею, сходимо. Hello, Shepard. А, розмовляти немає про що. Ладно, окей, пішов я тоді звідси. Чи немає про що говорити. Так, ми бували вже колись. Так, квестики тут здавали, виконували. Так, і в нас ще є певні локації. Так, тут. Здається, ми вже з вами, власне кажучи, да. Ми з вами вже всі локації відвідали. Тепер нам треба в квартиру відправитися. Зараз ми відправимось з вами в квартири наші. І вже там продовжуємо якраз таки виконання наступних квестів, пов'язані з супутниками нашими. Мда, Астер, мда. Така собі історія, Астер, така собі історія, не дуже добре. Так, мені треба власне кажучи, куди мені треба то? В бар, там звідти можна телепортнутися якраз таки. Таке собі, Астер, таке собі, таке собі. У мене покраще було, звісно. Так, Silver Sun Strip нам треба відправитися. Так, отлично, тоді дивіться, так, одиничка, прямо тут у нас зустріч з Кортезом, зараз ми з ним прямо і зустрінемось тут ось. Перша наша зустріч, погнали. Зараз тільки його дочекаємося і от до зустрічі буде. Welcome aboard, Shepard. So where are we going? Activating external cameras. Прикольно. I didn't know this shuttle had virtual windows. Bet there's more you don't know about this bird. What's that supposed to mean? Before Mass Effect fields, there was no such thing as inertial dampeners. Yeah? Here, feel this. Так, взлетіли. Ну і просто вау, я зрозумів, про що він. Wanna really feel it? Давай. Show me. Так, зараз можна було перевернутися, до речі. You see? Doesn't take much to pull a few G's. Back in the day, pilots would wear G-suits. It squeezes your body so that the blood stays in your head in tight maneuvers. I'd wear a G-suit when flying my Trident. In a fighter, it's common to transfer power from the inertial dampeners to other systems. You miss flying fighters? Can't imagine you're too thrilled to be flying a shuttle. Hell no. I'm not just any shuttle pilot. I'm your shuttle pilot. Ні, це ти неправильний капітан Астар. When you're on the ground, weapon in hand, you're invincible. But when we're approaching an LZ, you're just another soldier. Vulnerable. Nothing you can do if we're shot down. Getting you to the ground alive is a responsibility I wouldn't trust to anyone else. Я також. Fortunate to have you, Steve. Anytime, Shepard. Такий от у нас невеличкий діалог. Невеличка така подорож з Кортезом. Так, далі нам куди потрібно? Далі нам потрібно в замок. Це в нас там зустріч з Джеймсом. Отлично. Жах який, Астер, жах який. Так в тебе не залишиться союзників для того, щоб битись з ворогами. Так, можна Джейкоба почекати якраз таки. Всіх союзників перестріляєш, Астер, всіх союзників перестріляєш, не буде кому битися, і тебе застрелять потім. Thanks for coming by. Good to see you. What's up? Out for a little R&R. You? Exactly. Same thing. Hey,
Jacob, I'm out of credits. Who are they? Their parents are MIA. Volunteered to take them on for the weekend, get their minds off things. What about us, Shepard? There's got to be a game of skill in there with Я our в справі. names on it. Let's do it. Great. Так, цікаво, чим ж вони будуть займатися в нас тут. А, я вже зрозумів. Походу я зрозумів, чим вони будуть This займатися. is your game of skill. Можна, Стар, можна, звісно. Really? Trash talk? Скільки вже комісарів помирало в Вархаммері. Hell yeah, my pride is on the line. Also, these kids look up to me, so I have to take you down. You're gonna take me down? I don't think so. Well, step up, Shepard. Although it might be tough not having your squad to carry you. You're on. No pressure, Shepard. These people already idolize you. So when you choke, it won't matter. You're crowding me. Am I? My bad. Stand back, everyone. Shepard needs extra room to make the magic happen. Ready? Так якийсь він самовпевнений, треба зараз його перемогти буде, жодних піддавок. Так, і граємо в ігру в ігрі. Зашибіть, здається, мені зараз надають. В мене проблемки невеличкі. Шротяка, а? Треба його перемагати якимось чином. Бляха! Він мене вирубає, жесть. Да, блін! А? Чорт, я не невдаха, мать твою. Якась дурна ігра, я її не зрозумів зовсім. Як уклонятись від ударів, взагалі не зрозуміло. А, да блін, все, обідно. Ой, Астар, ой, ти мені там не той, не за той. Ти мені не затирай, Астар, не затирай. Так, тоді давайте сходимо в бар, Зешлі. Я думаю, в зустріч в барі пройде набагато краще. Якась дурна незрозуміла гра, більше в неї грати не буду. Це все Астар взагалі винен, це він мене відволікав від ігри. Піду краще в бар, Зешлі. Відпочину. Так, а де то, власне кажучи, Ешлі? А, ну скоріш за все в барі, як, власне кажучи, і з Гарусом було. А бар у нас десь на другому поверсі, здається. Так, нам треба на другий поверх потрапити. А, вон взагалі в іншу сторону треба йти. Не туди я пішов. Так, нам сюди. По сходниках. І десь тут вона має бути нас очікувати. А ось, якраз таки, почекати Ешлі. I'm looking for a Lieutenant Williams. Thanks. There you are. Ready to see who's the real Spectre and who's the Давай. pretender? Whatever you say, Williams. Line them up. That's what I like to hear. Rules are simple. I take a shot, you take a shot. Hesitate, game over. This shouldn't take too long. Uh-huh. Glamorous and beautiful superstar Spectre agent first. Sorry-ass pretender next. I'll try and go easy on you so you don't break a nail, princess. You Не did те, not що Астарів just усяких. I sure Які did. не гідні звання капітана. Так, I'm Астар? gonna enjoy this. Всяких там Астарів командири не пускають, тому що вони, власне кажучи, довго не прокомандують. Very messy. І від всяких Астарів союзників помре більше, ніж противників, тому вас не пускають в командири. Ancient history. You know, I expected better. I'm saving my best moves for later. Best moves. Це в 20 столітті вони були доволі таки популярні, а зараз, Астар, в 21 столітті вони не популярні, я тебе трошки розчарую. Тому, на жаль, Астар, на жаль, в командуванні для тебе місця немає. Мусимо вас понизити до рядового. I can do this all night. You may have to. Дякую. This was a good idea. Yeah, it was. You ready for round two?
Bring it on. Так вони зараз наберуться, здається, а воювати-то хто буде? Ні, ну прикольно. Buddy, we're right in the middle of something. Він до Шепарда докопався, вообще безсмертний чи що? Rain check? Yeah. А хто батаріанців на себе візьме? Блін, здається, Шепард не батаріанців взяв, бо варка. Правда, виконувати завдання вже не буде кому, бо ви одне одного попереб'єте бистріше, ніж завдання виконаєте. Поки ви будете стрілятися, ми завдання виконаємо. От і все. От і різниця, Астар. Поки ви своїх стрілятимете, вже завдання буде виконано в десятки раз. Так, ладненько, звідси можна звалювати. Варки і батаріанців ми наваляли, власне кажучи, тому можна йти собі зі спокійною душою, і вечірка, можна вважати, вдалася. Два головних противника людства після жнеців були зараз побиті. Це батаріанці і кляті варки, які взагалі нічого корисного з себе не уявляють. Так, до речі, тут ми все виконали, тепер нам треба йти в квартиру, і там, здається, в нас ще щось було, по ідеї. Чи я помиляюся? Зараз провіримо. Ти мені тут не той, Астер. Давайте подивимось, до речі, дані. Щас, секундочку. Тут все прочитано, типу, зробимо, ага. Кодекс. Квести. Шифри сервера нам потрібні. Скупчення німба. Бібліотека ваші. Угу. Так, треба буде пошукати. Ну і тут, в принципі, все. Да. Майже. Да, давай, поговори мені, Астер, поговори мені. Розкажи мені щось цікавого, Астер, розкажи. А ну давай, Астер, давай. Так, зараз підемо подивимось, хто з нами тут хоче зустрітися. Друзям-дезертирам. Ну, Астар, вони хоч в окопах будуть воювати з противниками, а в тебе взагалі нікого не буде. Так, тут є кого запросити? Ага, кольята можна. Давайте спочатку Талі запросимо. Так, запросити Талі. Hey, got any plans for the evening? No. I'm as free as the dust in the solar wind. You remember that line? From Fleet and Flotilla? Shalai and Bellicus on the balcony? I don't think I've ever seen that. Did. What? You've never... How could you not have? Well, I know what we're doing tonight. Вони кіно прийшли дивитись, прекрасно. Така стара, я вже глянув назад. Прекрасна мелодія. Забавно, що тобі це подобається. So you've watched this a lot, huh? Every time my friends and I had a sleepover. Kila. So many feelings. Yeah, it's, yeah. Definitely. When this is done, I'll send you links to extranet sites with some captioned animations. I want you to see behind this mask. I want you to see who I truly am. I already have. She had an infection for 3 weeks after filming this scene. Totally worth it. Той турянець був одним із небагатьох турянців, які побачили зовнішність кваріанців. Так, нам ще можна запросити сюди якраз таки сина нашого друга, якого вбили, Тейна. Так, запросити колята. Зараз будемо поминати Тейна. Ти мені там не той, Естер, не треба. We are gathered here to honor the life of Thane Kreos. Thane touched each of our lives in different ways. The counselor knew him as a hero.
The Normandy's crew knew him as a brother in arms, and others as a father, devoted to his son. Тейн скупив свої гріхи. Though his life took him to very dark places, Thane cared for the better angels of our nature. Even when he was terminally ill, he ran through worn-torn streets to reach me because he knew I needed help. You all know the results of that day. An assassin, a professional criminal, gave his life for his galaxy. And now he can rest. Would anyone else like to speak? What I remember about Thane was his confidence. He told me once about how he remembered everything, even every mistake he made. If I did that, I'd be a nervous wreck. Thane kept it under control. Тейн, що ще передав вже нема, він суїциднувся. But the last word I'd label Thane with is assassin. We covered each other in firefights. That makes him a partner. Thane's last stand was important. But let us also remember why Thane left the Normandy. To keep his son away from a life of crime. Deeds such as these do not go unnoticed by the universe. They echo in all who hear them. That is why I am here. Thane took himself seriously, a trait with which I did not always agree. I tried to make him laugh on several occasions. But what I interpreted as a lack of humor was masking a great effort. Thane was turning his life around, in a way few organics do. The day Thane came onto the Normandy, all Kelly and I knew about him was that he could probably kill us all with a ballpoint pen. But after you got to know him, there wasn't any reason to be afraid. He let you know where you stood. Kolyat, do you, Я сумую, Астер, насправді я сумую. Посміхаюся через друге. А на похоронах зараз в ігрі я сумую. When I was little, I thought my father had it all figured out. He said men must be loyal to their friends and dangerous to their enemies. But when he prevented me from hurting someone, he had changed. He said enemies and ego are not as important as loved ones. I didn't want to hear it. I was lost. I called him a hypocrite in 1,000 different ways. Said that he was going soft. Now, I think maybe he did have it all figured out. That's all I can say. If anyone would like to continue... Ні, Астер, я сумую, тому що ми Тейна втратили. Looks like people are starting to clear out. Commander, thank you for holding this event. In time, it will be a good memory. Мені тяжко. I don't know if I'll be as philosophical about it. It's still kind of raw. I understand. Сюзі говорить з радником соларіанців, щось обмовлюють. But what? She is feeling grateful. And I want to point out there are some Solarian biologists who need funding. If anyone would be able to create a breakthrough in the treatment of Keppel syndrome, it would be them. Дій, я тобі допоможу. If you need someone to hold the counselor's feet to a fire, I'm there. It's all right, Commander. Counselor Ashiel could use some good press right now. This is the right time for such a favor. Oh, before I go, I was organizing my father's possessions, and I came upon copies of video messages he tried to send you. I sent them to your extranet address. I hope they help, more than they hurt. Until we meet again, Commander. Так, ми з вами можемо якраз таки ці повідомлення переглянути. Вони на другому поверсі. Давайте переглянемо повідомлення від Тейна якраз таки. І потім можна відправлятись на виконання наступного квестика. Так, перше повідомлення.
I should thank you for my freedom. Leaving the Normandy was the right decision. It was saddening to see our crew go their separate ways, but it is better than answering questions in an Alliance interrogation room. I hope this message finds you well. As for me, I have moved into an apartment on the Citadel not far from Kolyat. Так, Астар. Скайп і Укртелеком захопили світ. I think the first attack I had frightened him. I will spare you the details. It seemed very dramatic at the time, but in comparison to the Omega Relay, it was a child's game. In any case, good luck getting the Alliance to listen to you. Let's keep in touch. Так, друге повідомлення. Shepard, if you sent a message back, I didn't get Сенсіла it. не спить. Да, I suppose Сенсіла? communications from someone of my reputation would be Вона respected. повідомлення читає, Астар. Irony is, I am a danger to no one these days. I am even paying taxes on my investments. I can't expect Kolyat to do so if I don't. He is doing better. He has no significant other, and he is temperamental, but he is employed and staying out of crime. I can tell he is serious about changing. It has cost him more than a few friends. Send something back if you can, Shepard. I can only learn so much from news reports about you. Третє повідомлення. I have tried a false identity to try to get this message through to you. We'll see if it works. I have good news and bad. The good news is that Kolyat and I took a few days to visit Earth. Light the shade of her eyes. На землю, вони були на землі. The sound of chirping stops. I scan the ground. See two tiny bodies locked by claws. Excuse me. As I was saying, we saw a beautiful sunset in New Mexico and a scorpion eating a cricket. I wish you could have joined us. The bad news is, I fainted and struck my head. Kolyat has convinced me to stay at Huerta Memorial on the Citadel. I will be there from now on. I still don't want to die in a hospital, but it's where the doctors are. And Kolyat. I love him. That means I must trust him. Астар, чому мені сумувати? На мене сенсіла дивиться, чому мені сумувати, а? Астар. Закрить комп'ютер. Так, ладненько, ходімо далі. Зараз підемо виконувати бойовий квест. Власне кажучи. Так, зараз ми візьмемо таксі і відправимось на Нормандію. А після того підемо і зв'язок Церберу відключимо. Ха! В них навіть Укртелекому тепер не буде. Так, Астар, це мені там не той, не треба там, Астар, не треба мені там негідничати. Так, у мене повідомлень немає? Ні, немає. Все зробив уже. Такс. Тренер. Погнали далі на квестик. Вихід. Такс, ретранслятор. Блін, де таке скупчення Німба, а? Чортове. Такс. Німб. Де чортова та бібліотека? Я навіть гадки не маю, чесно кажучи. Басейн Анус. Так. Та є там один квест, який я не можу ніяк виконати. Не розумію, де він взагалі виконується. Можливо, в нубійському просторі треба глянути. А моє Астар особисте життя тебе не повинно цікувати. Так. Зараз ми цю систему повністю дослідимо. О, я вже бачу певні власне... Праги? О, я бачу вже певні власне кажучи результати досліджень. Так, що це у нас тут таке? А, дані, це фігня. Моє особисте життя, Астар, вас не повинно цікувати, так що не треба ним цікавитися. Так, тут сканував, немає в нас поки не топлива, нічого немає. Жниці зато мене впіймали. О, я топливо знайшов, так. Значить, ось сюди ось вилітаємо.
А все вже, Астер, все. Так, відправляємось сюди. Зараз тут скануємо між цими планетами. Щось, я думаю, по-любому знайдемо. Ну, в першу чергу, я сподіваюся знайти військові ресурси. Це саме головне. Військові ресурси нам дуже потрібні. Так, мотаємо. Нам прям закинули цей ресурс, який на цій планеті, в самий кінець цієї планети. А що з останній стрімі, Астер? Так, розвід загін морської піхоти Альянса, прекрасно. Отлічненько. Так, у нас ще щось є. Напевно, топливо все ж таки. Треба ще знайти. Прям біля жнеців. Да ви здіваєтесь з мене. Треба їх зараз буде обманути. Клятих негідників. Розвернувся. Зараз буде дуже небезпечний момент. Дуже небезпечний маневр. Не розумію, про що ти говориш, Астер. Так, в Картаси нам треба відправитись. Там у нас ще є ресурсики, по-любому. Так, о, бачу ресурсики. На Норесі у нас щось має бути. Цікаво, що нас чекає на Норесі. Блін, не знову закинули ці ресурси, не знаю, в самий кінець планети, жестіка. Так, зон відправив. Ага, фрегат Альянса Трафальгар. Непогана назва, прям язик зламаєш. Ну і, звісно, топливо треба забирати. Такс. Військові ресурси потихеньку у нас доповнюються, це прекрасно. Так, нам тепер в ДАК потрібно. Там у нас топливо знаходиться в ДАКі. Зараз ми його швиденько забираємо і звалюємо в ретранслятор, щоб жнеці нас не дігнали, не дай Боже. А жнеці там прям, швидкості набрали 350 топлива. Так, давай. І переміститися. Отлично, перемістилися. Що там у нас? Давайте подивимось. Так, тут. Скупчанінами. А ось воно, напевно. Тут у нас, напевно. Скупчанінами в нас та бібліотека Луни знаходиться, здається. О, за цей квест ми також можемо ресурси отримати, а зайві ресурси, їх же ж не буває. Так, Суен. Щось я не бачу тут ніяких ресурсів взагалі. Мене це дивує трохи. Так, ладно, ну звідси нафіг. Звалюємо. Я не буду на цю... Тут немає нічого. Так, Морт мене цікавить. Каплеровська межа нам сюди. Зараз будемо відключати вертолеком Церберу, щоб вони ним більш не користувалися. Будемо наносити їм, продовжувати наносити їм руйнівні удари. Так, тут у нас ресурси будуть якісь цікаві чи ні? Ще подивимось. У нас порожня система, тут тільки квест. Так, приземляємось. На цей квест з собою візьму, напевно, Ешлі і Джеймса. Руйнівні, Астер. Руйнівні удари. Так, гвинтівка в мене вдова. Тобі також треба вдову видати. Давай-ка Гарусу віддамо вдову. Так, побільше урона, звісно. І вмістимість. До речі, коли ми модифікуємо зброю, змінюється її зовнішній вигляд, можна звернути на це увагу. Так, вдова в мене, Адас і Глушак, отлично. Тут нормально, тут у нас 9 очків, зараз, значить, качаємо глушаючий постріл їй. Да, звісно ж, сили качаємо. Потім також качаємо дезінтегративні патрони, які в нас проти синтетиків дуже сильні. Так, в Джеймса що? Поки нічого, треба йому вмінь докачувати. Commander Cerberus has taken one of our secret communication facilities. All campaigns in this theater depend on the information that dish array supplies. What do we know? Дезінхронативні, Астар. Survived the attack. Grace Sato. Синтетиків знищують. In a security bunker off-site. A civilian? Yes, patching her through. Miss Sato, what's happening down there? I'm staying hidden, but I'm the only one left. They're trying to hack into our systems to access Alliance operations protocols. I'm tracking their activity. Так, Астар, вони самі. Hang in there. We'll be there soon. Так і називається, Астар, все правильно. It's not ideal, but she's the only one with any traction on this. The information stored in that network is critical, Commander. If it gets into enemy hands, we'll lose a lot of good people. I'll take care of it, Admiral. See that you do. Hack it
Шиншилі подобаються мої нові назви. Вона оцінила просто. Ха, Кастер, так. Саме так. А які ще мають бути назви? Так, я візьму глушитель, я його зараз випробую. Сербера просто звук кулю буває, наш глушитель. Так, зараз підемо жінку рятувати. Диверсійний прилад сербера. Зараз ми тут все обшукаємо спочатку, а потім підемо жінку шукати, рятувати. Точніше. Можливо, буде якась інформація цінна для нас. Зараз ми перевіримо це все, звісно ж. Це залутав. До речі, так, є така можливість. Можна одягнути її, якщо захочеш, звісно. Так, спочатку обійдемо всю локацію. О, техніка сербера зібрав. Отлично, 3000 кредитів отримав. Так. Тут у нас аптечка. Також лутаємо. Якась панелька, яка нам не потрібна. Так, тут у нас техніка також. 3000 кредитів також вона нам дає. Так, сорі, у мене Twitch закрився. Зараз я Twitch відкрию. Повідомлення на Twitch, якщо що, я зараз не читаю, тому що у мене Twitch закритий. Він у мене викинув чомусь. Так, коди сервера, чудесно. Вони нам потрібні були. І ще один квестик виконаємо з вами додатковий. Так, продовжуємо. Оце те, що я і шукав. Отлично, можна продовжити наш шлях далі. Більше тут нічого цікавого і не буде особо. Так, все, я Twitch відкрив нормально вже з вами на Twitch. Так, диверсійний прилад сервера, зараз ми його відключимо. Так, Астер, все правильно. Та вже відкрився нормально. Nothing's changed. Just upload the next set of coordinates. Yes, Commander. Updating your nav point. Присяду-ка я. Треба похилитись. Мінус. Блін, паскудно, тримай. Лови тварь гранату. Так, щас комусь по обличчю надаю. Так, перший. Другий, тікаємо. Просто валим звідси. Чорта, не до гранати, тікай. Блін, мінус Шепард, тварі убили мене. От паскудники. Зараз проіграємо. Так, трошки ми обійдемо це все діло зараз. Ну, щел провіряйте. Бляха, гранату мені ще одну кинули, задрали. Ну, щел, отлично. Там треба туди. Там другий прилад, здається, треба відімкнути чи що. Прыжок. Ну, та мораль підняли, так? Це саме головне, так же, Стара? О, хто він полетів, непогано, так непогано, мені сподобалось, походу, не цінив. Так, ходім далі. Блін, а куди мені там, де як мені його обійти? Треба вниз спускатися. Да, не дарма, що вони там точку зайняли цю. Там снайпери, треба бути обережним. Там іще один прилад, який потрібно відключити їхній. Хотів рукопашками взяти, але вже рукопашка не пішла. Ти що, мужик? Один постріл, він готовий, провіряйте. Ще отлично. Так, де той прилад, власне кажучи, ось у нас цей пристрій, відключаємо. Так, давай швидше ще відключай. У нас немає часу особо очікувати. Треба сходити за патронами, у мене мало патронів. Я відключив. Miss Adam, come in. Miss Adam, are you there? Too scared to break radio silence. We need the final coordinates. Grace, listen to me. Ви нам потрібні терміново. I know you're scared. This is more than you signed up for, but I won't let you down. Promise. Okay, Commander. Updating your nav point with the last location now. But if you get to me in time, just hurry, please. Commander, I think I can make a run and get her. Отлично. Do it. Так, ходімо до тої жінки, зараз її врятуємо, а там налякана трендець просто. Зараз підемо рятувати жінку. Так, полетіли? Не підемо, просто полетимо. Во, мене чуть снайпер не пострілив, ніфіга собі. Привіт, дядьки, як справи, як себе маєте? Що там як?
Мінус снайпер, да? Да, мінус снайпер. Ось їхній прилад. Чел. Так, ти там не виглядай мене. Воу, хто там мені намазав, а? Хтось мені обличчя намазав. Мінус чел. Мінус чел, отлично. Ще один. Самогубці, кляті. Так, відключаю, коротше, я тупо відключаю. Давайте, тримайте оборону. Типу так, напевно, Астар, типу так. Зрозуміло, що працює не на тих, Астар. Зрозуміло, що працює не на тих і вирішила піти від них. Сербера вже багато хто покинув останні часи. Отлично. She asked to be transferred to a nearby Alliance station. She wants to help however she can. Good. We need all the help we can get. Hack it out. Ой, Астер, ой, щось не подобається, да, Астер, щось не подобається? Що тобі не вподобає, Астер, поясни мені. Що тобі не подобається? Так, зараз нам треба знову на браму йти. Ну, на браму ми ще встигнемо сходити. Ти думаєш, Астер? Ага. Отлично, зараз почитаємо. Так, треба офіційна присутність. Ага, капітан Шепард, у зв'язку з інцидентом, в якому фігурував Кроган, який ідентифікує себе як Герюнт, нам необхідна ваша присутність. Будь ласка, зверніться до патрульного офіцера СБЦ в Стріп за додаткову інформацію. Так, цікаво, що там наш Герюнт вліз. Стів Кортес, Шепард, Селенський, чаклуни. Такс. Сіетлські чаклуни грають в біотбол з узарськими маестро. Це буде фантастика, а в тебе з'явиться квартира з чудесним екраном. А в тебе з'явилась квартира з чудесним екраном. Це, я так розумію, не співпало ж, так? Нам з Джейсом здається, що ні. З тебе диван, а з нас напої. Просто маякни, отлично. Що з вами? Так, Самара Шепард. Сьогодні я подивилась ще один репортаж про тебе. І вирішила, що тобі не завадило б... дізнатися, як в тебе справи. Я зараз на цитаделі, і якщо я чимось можу допомогти, не соромся, звертайся. Є шанс. Спеціаліст Самара Трейнер. Спіткнулася носом до носа з Суза. Вибач за зірваний обід. Сподіваюсь, ти даш мені ще один шанс. Коли звільнишся, дай мені знати, і я з'явлюсь. Отлично. Так, значить, ходімо, власне кажучи, треба було б дещо зробити. Ладно, потім зробимо. Зараз ми з вами звалимо з цієї планети, яку ми з вами звільнили, щойно від сервера. Зв'язок відновили, сервер більше без зв'язка залишився. Так, у нас нормально, все, да, нормально. Зійде. Так, зараз ми з вами відправимося на цитадель. Здамо останні квестики. І відправимося до наших союзників, з ними також переговоримо. І давай. Цитаделька. Нам сюди. Так, стиковка. Так, доки Альянса, звісно, спочатку. То вже потім будемо відправлятися. Так, напевно, в посольство, я думаю, все ж таки. А там уж шиншила оцінить. Да, я бачу, вона оцінила, Астер, оцінила. Так. Посольство. Да, офіцер Долек нам треба якраз таки. Йому треба дещо здати. А де наш офіцер? Треба його ще знайти, того офіцера. Насправді не так все просто. А де ж він цей офіцер, а? Так, тут я поки ніякого офіцера не бачу, йдемо далі тоді. Це не офіцер. Тут він. Тут також нікого немає. Не ти. Точно не вони. Дипломат? Ні, не воно. Так. А де ж цей офіцер так клятий? Ось він, ні? Ні, не він. Так, значить зараз ми туди далі сходимо, там певно він далі стоїть все ж таки. Кудись вони його засунули, не туди, куди позначили, обідненько. Так, хто із них офіцер Долек, цікаво?
Угу. Це ти? А, ось він. Їдіть. Показують, що він в 4-й зоні знаходиться, дивіться, а він насправді знаходиться біля 2-ї зони. Це якось дивно дуже. Your intel, right? I found these encryption codes on a Cerberus О, engineer. отлично, військові I thought they ресурси might be добавлено. Cerberus ciphers. That's exactly what we've been looking for. Thank you, Commander. Yes, Commander Shepard found some encryption algorithms. The team is expecting results soon now. Отлично, прекрасно просто. Так, ходімо тоді далі. Квестики, здається, всі виконали, щось подивимось ще раз. Так, всі квестики виконані в нас. Нікого в нас більше немає. Так, давайте відкриємо наші дані. Так, і завдання. В саму гору. О, отлично. Цей квест виконаний. Пріоритетний горизонт, це сюжет. Ну і скупчення німба. Оце я, на жаль, виконати що наразі не можу. Чомусь воно не виконується. Я не знаю чому. Власне кажучи, воно не виконується. Да, на жаль, шкода цього чувака, да, обідно, що він не вижив. Ну і знову ж таки в його смерті винні Цербер. Якраз таки в першій частині ми з Цербером і знайомимося, і вже в першій частині вони начудили. Причому дуже жорстко начудили. Я думаю, цей би офіцер немало б ресурсів військових дав би. Так, нам Silver Sun Strip потрібно зараз відправитися. Там у нас є декілька сюжетних... Не сюжетних, а просто розмов з нашими супутниками. Так, нам треба до офіцера зараз, першим ділом. Десь тут у нас офіцер має бути. Зараз ми з ним поговоримо. Officer, someone requested my presence concerning an incident with the Krogan. Да, він адмірал, так, Астер, він адмірал. Все правильно. Шкода того дядька, дуже шкода. Та понятно, Астер, понятно. Grunt. Anything you want to tell me about? This clown wants to take me to lockup. Figured I'd give you a call, straighten this out. Commander Shepard, I apologize for the intrusion. This Krogan insisted we contact you. It's okay. I'll vouch for him. I'll sign any paperwork you have, officer. Yes, sir. What happened? I don't know. Drank a bit, left the hospital, broke a few windows. Ти одужав? But you were in that hospital recovering from the Rachni encounter. Yeah, didn't feel like sticking around. Most people stick around long enough to, you know, heal. Most people aren't me. And why is CSEC here? Guess they're precious about some broken glass. Хтось постраждав? Before I sign you out, everybody walked away from this in one piece, right? Sure, yeah, everybody's fine. Hospital's seen better days, though. Тому що він був ніякий після битви з Tell me Рахні. about the windows. A couple of В поганому стані був squad mates дуже. broke me out for my birthday. Tried lowering me down the side of the building on a rope. It didn't work out. Плюс він ще політав. It's your Про birthday? розміри, ну я думаю, в них є кімнати для No, кроганів спеціалізовані. I tanked Red, remember? Скоріш за все. Anyway, we got some pictures on the Krogan Як ніяк, memorial. це Цитаделі Галактичний центр, і там мають бути, власне кажучи, кімнати для будь-якого представника. Навіть для тих же самих ягів. They were mad. Or maybe they were mad about their car being on fire. Can't remember. Why was it on fire? I threw my bottle of Ringcall at it. Pretty strong stuff. Went up like a bonfire. The CSEC guys jumped out. Then I figured they didn't want it, so I took it. We didn't get very far before they shut us down. Sprayed us down with riot foam. Didn't work so well on me. And why is that? Тобі подобається, ти одобрюєш, що Because I was on fire. You know, from the car. Come on, Shepard, keep up. Right. Sorry. So how did they catch you? Got hungry. Bought some noodles. Тобі потрібно вибачитись. Grunt. You apologized to the nice man for setting his car on fire. Fine. I'm sorry for setting Цікаво, my car цікаво, on який народ, fire. Астар, цікаво, цікаво. And I won't do it again. Good. Now, officer, I can pay for any damages that may have occurred. That's what you've been signing for, Commander. You're lucky, Krogan. Don't let me catch you up here again. You won't.
Здається, Шепард без грошей останеться і ще й боржники запишуться. So, how were those noodles? A little spicy. You're my hero, Grunt. Да. Правда, тепер банкрут, в тебе тепер грошей немає, ну то нічого. Говорю, ще раз в одні неприємності влізе і точно без грошей залишиться, без нічого. Так, де ми знаходимось взагалі? О, якраз нам треба в квартиру, отлично. Ми знаходимось там, де нам потрібно бути. Зараз йдемо в квартиру, обов'язково. Там буде декілька сцен. Ми, до речі, вже майже закінчили всі сцени з діалогами, вже все. Вже майже жодних не залишилось. Оце зараз будемо останні дивитися і все. Зараз будуть ті останні сценки в нас. Передостанні. Там іще парочку буде, але не так насправді їх багато залишилось. Ну, явно підозрював. Ну і знав, що Шепард не залишить його в обіді, скажімо так. Тому що ґрунт для Шепарда дуже важливий. Він для нього як дитина. Так, тут немає листів? Немає. Скільки в нас листів? Давайте подивимося. Тільки летіть у нас пошта, да? Так, повідомлень запросити. Давайте запросимо спеціаліста-трейнера. You sure you want to leave that here? I can't very well bring it back to the Normandy. I'd have nowhere to put it. This place is amazing. Так, Астер, так. Puts the prefabs back on Horizon to shame. And it has a hot tub. Go ahead. Cheers! Oh, this is lovely. And good for the sinuses. I might not even need Ну, насправді мені небагато людей пишуть, так що Астер, в принципі, нормально. What? It's a pill. I'm allergic to dust and cats and public speaking. Камери поставив, ну, спеціально, напевно, Астер, спеціально. Все добре? You have everything you need to stay healthy? Just about. The only medication I can't find is sucrocapsinol. My family doctor prescribed it for my headaches. Sucrocapsinol? That's a sugar pill, trainer. A placebo. Oh, that sneaky bastard. And now that you've told me, it probably wouldn't work anyway. There was some scented bath oil out there somewhere. Could you grab it? Yeah. Here you go. Thanks. Eyes are over here and up О, у мене Twitch запрацьовував, до речі, між тим. Hey, do you have a loofah? A loofah. This is Anderson's apartment. Remember? Прекрасно, I Астер. highly doubt he has a... Found one. Somebody left an overnight bag with toiletries and massage oils and, you know, girly stuff. Do you know who Kay Sanders is? She has great taste in adjustable massage ones. Так, давайте тепер наступну зустріч проведемо швиденько. Треба, правда, в самий низ спуститися. Зберіть ігру. До речі, треба ще раз ігру зберегти, не дай Бог вона вилетить, буде дуже неприємно. Так що треба ігру частенько зберігати. Так, наступна зустріч у нас з ким? Давайте з Самарою зустрінемося. Ну, як бачиш, Стар, чому б і ні? What's wrong? I didn't mean to worry you. We just didn't get much of a chance to talk at the party. Та ладно, ви з нею говорили. We've said our farewells, Shepard. Are we gonna stand on formalities? These big picture windows remind me of our talks in the Normandy's observation lounge. Вони часто розмовляли в другій This частині. view doesn't have quite the same effect as a galaxy of stars, but I can see where it might make one sentimental. I also enjoyed our talks, Shepard. Very much. Давай поговоримо про тебе. Hey, look what I found. An old issue of Justicar Heroes, May 2140. It says that you personally lifted 50 refugees across a raging floodplain on Nevos after smugglers blew up a dam. That news source has been known to exaggerate. So you didn't almost drown while saving a child who had been torn from her mother's grasp? The smugglers were not so lucky that I survived.
Are there more stories like this? Та ладно, прям там у смітті, Астар, не може бути. Perhaps. You might be amused by the June 2085 issue. Justicar Samara. Cold-blooded justice runs hot. It is not so difficult for me to find stories of your exploits. I think that you are remarkable, Shepard. When the vids sing your praises and call you a hero. Ну я б не сказав би, Астар, не сказав би. Не все так погано, не все так критично насправді. What do you feel? Мило. It's humbling. But honestly, if people feel that I'm making a difference, that bolsters me, my team, and our efforts. What now? I am content as we are, Shepard. Let us sit a while longer, even if there is nothing to say. Знаєш, у нас в моє місто до 14-го року убиралось тільки в свята. А після 14-го року почали прибирати регулярно. От що я можу сказати. Останні 2 роки навіть дороги поробили. Все в цьому... У мене в дворі 15 років не робили. Що я тут живу 15 років. У мене дороги не робились, як мінімум 15 років тут їх ніхто не ремонтував. Ями були трындець. Восени 21-го року нам зробили дороги в дворі. Ну не тільки в дворі, там повністю всю вулицю заробили. Ось. В нашому місті почали активно ремонтувати дороги за останні 2 роки. Типу, якби це про щось говорить. Ну і плюс сміття багато убирають. Навели лад, поубирали сміття. Красиво, класно. Це добре чи погано, Астар? Так, запросити лейтенанта Кортеса, давайте запросимо його. Зараз буде цікава зустріч, до речі, доволі таки. Sorry we're late. Somebody forgot to pick up the cerveza. Come on in. That somebody was you. Didn't say it wasn't. So when's the game? It's about to start. Seattle Sorcerers versus Usaru Maestros. Gonna be some intense buyoutaball. Nah, it's just a goodwill game for troop morale. They'll take it easy. Вони будуть грати з усіх сил. In the middle of a war with their troops watching, they'll give it their all. Absolutely. Have you guys seen Derek Rogers' game lately? Man, he and the Sorcerers have been tearing it up. Астар. Esteban, the Це ж Maestros хорошо, да? don't lose. Have you seen Tyra Tashanis play? The woman is blue lightning. Mr. Vega, your love of the Asari team has more to do with how they look than how they play. Hey, that's not true. Not entirely. Besides, you telling me you don't got the hots for some of the Sorcerers? Okay. Guilty as charged. Це ж прекрасно, Астар, так? Допоможіть мені обрати. I'm not sure. What do you guys think? The Seattle Sorcerers. Та нічого страшного, Астар, нічого страшного. До сих пір актуальна особа. Since acquiring Donna Novotny from the hackers, they've been completely unstoppable. Yeah, but most of the Maestros have been playing since before first contact. They'll win this. I know the Sorcerers have never beaten the Maestros, but they've never been this hungry either. So, Shep, who's it gonna Звісно, be? я за людей буду вболівати. Які Азарі? Люди вперед. Mr. Які Vega, Азарі, ви що? I hope you're hungry for humble pie. When has our commander ever been wrong? Come on, man, the game started. Здається, він дуже незадоволений, що на Азарі поставив. You're blind, ref. А, в 2 очки, боже, який розрив, 2 очки. 68-66, здається. Це скільки там? Чи 66-64, не суть, коротше, 2 очки. Ну, я не знаю, Астар, команда йому подобається азарська. It was a hell of a game. Yeah, great evening. Thank you, Shepard. My pleasure. Tomorrow comes early. Hasta luego. Ох, да, дуже тяжкий день завтра буде, особливо для Джеймса, тому що ми його з собою беремо на місію. І прямо зараз відправимось на місію у святилище. Так, зараз я поправлю ланцюжок. На шиї, секундочку, ланцюжок поправив, погнали. Так, бойова місія зараз буде. Передостання, так, передостання місія. Ну вона вилізла, щоб матч оцінити, їй сподобався матч. Вона також за людей вболівала, напевно. Передостання, здається, місія, якщо не помиляюсь.
Можливо, ми зараз сьогодні і, власне кажучи, передостанню виконаємо, я не знаю. Тут є оце, ми зараз виконуємо місію, перед якою буде місія неповернення, так я її називаю. Стрімнула, ну вона ж людей радіє, Астар, звісно ж. Зараз буде важлива місія, перед якою йде місія неповернення. Нам треба в море тіней. Коли що ці заставки не можна пропускати? Шиншила там знову знаходиться. Так, щось тут все просканую, можливо тут ще щось знайдуть цікаво, зараз подивимось. Нічого не знайшов цікавого. Горизонт. Погнали. Махає лапками, так, Астер. Подобається? Тож вона вам сьогодні махає, вона вас розважає сьогодні. Так, беремо з собою Джеймса. Я оце думаю, чи взяти Ешлі, чи кого взяти з собою. Давай. Якби один N7 уже, а друга Спектр, тому я думаю, на цю місію їх треба обов'язково брати. Важлива для них місія, як вдова і Адас, нормально. Так, Астер, я знав, так. What the hell do we know about this place? Edie? The sanctuary facility was devoted to aiding refugees from Reaper-controlled systems. The facility went offline recently, and no communications have come or gone since. It is unclear why Kai Lang or Cerberus would be interested in Sanctuary. Треба все вияснити. If there's a clue to Cerberus here, we find it. Sir, I'm picking up a signal from the facility. It's weak. I'll try to boost it. Оріана, це сестра Міранди. Oriana? That's Miranda's sister. If she's here, Miranda can't be far away. That's our link to Cerberus. Approaching the LZ. Seeing some damage, Commander, but no activity. Ух, тут руйнації, піпець. А в нас, до речі, на вечір похолодало, піпець. Прохолодно аж стало. Так, Астар, так. Cerberus does not get the jump on us this time. Ти любиш солодку водичку, Астар? Кока-колу, наприклад. Stay sharp, people. Так, звісно, я візьму собі пістолети свої улюблені. Major firefight here, Commander. Yeah, but who was fighting? Everyone hear that? Radio's down. Something's jamming our signals. Explains no comms leaving the facility. Чорт, що там трапилось, мать. Так, челнок Цербера і збірник, їдіть колотіть, він їх розірве зараз. Будете свідками, Астер, будете свідками в прямому ефірі. А то не мої проблеми вже будуть, нічого не знаю. Я не винен буду. Віч має бути змиритися. Так, щіпи зібрав якісь. То ви що? Ти мать твою, хто такий фантом, клятий ніндзя. Опа, так, я уклонюсь, пожалуй. Де клятий мать його снайпер? Покажіть мені його. Мінус снайпер? Мінус снайпер. Похилився. Looks like they were evacuating. Запізнились вони з евакуацією, звісно. About time they started killing each other. Бачиш, Стар, а ти говориш, що Цербер контролює жнеців, да ніфіга подобного. Жнеці їм посрацію все дають. Дослідити святилище, окей. Так, аптечку заберу, звісно. Уматують, вони уматують звідси, подивіться. Ля, уходять, піпецик. Злякалися жнеців. Причому конкретно жнеців налякалися. Тут нічого немає цікавого, нічого. Так, дослідить святилище. Так. Що ж мені треба шукати тут, а? Перепригнув. Я здогадую, що мені треба шукати. Спочатку ми все шукаємо. Так. Хтось щось говорить, щоденник чийсь. Масони? От кляті масони, все до них зводиться. Угу, це дослідили. Тут лише КПК якесь. Адміністративні записи, обробка цивільних дорослі. 60 на інтеграції, діти 80. Ага, стоп. Дорослі, 60% на інтеграції діти, 85% на інтеграції. Що? Не розумів взагалі нічого.
Коротше, там, походу, з комами неправильно, от воно і заплутано так читається. Годзіла, клята Годзіла, як так і знав, Астар? Я так і знав, що це все Годзіла. Я підозрював її в цьому. Чортова мразь. Так, зібрав гроші. Запис. Слухаємо, читаємо. Угу, окей. Прийняв. Там треба вниз спуститися. Ага, щось ми її дослідимо. Так, транспорт. Записи. Угу. Look, I'll record a bunch of stuff and send it to you. They warned us about no comms until we're through processing. What'd I tell you? Top-notch security. Can't wait till you get here. Отлічненько. Так, нам далі. Продовжуємо досліджувати це місце. Журнал якийсь. Угу. Та трупи кидаю, я бачу. Бля, ще й вклали цю фігню. Ви що, мужики, подуріли? Зовсім? Ошалівші. Прилетів. Отлично. Мінус дядьки перевіряйте. Та ми її сьогодні атакуємо, Астар, не хвилюйся. Сьогодні ми її атакуємо. Я думаю. Так, приціл для пістолет-кулемета. Чи просто для пістолета. Треба звідси виходити, тут нічого немає, тут тупік. Декілька церберів пристрелили та і все. Нам треба піднятися назад. Насправді все максимально просто, піднімаємось назад. Ще я вам покажу, що треба робити. Так, патрон треба першим ділом забрати. І ось тут у нас є термінальчик, який нам якраз таки потрібен, наш головний термінал. Так, не встигну, Астар, сьогодні ні. Але дійдемо до майже фінального квеста. Можна так сказати. Так, дослідити святилище. Продовжуємо. Так, а тепер я не пам'ятаю, куди мені потрібно насправді. Напевно, вниз нам потрібно, не знаю. Чи буде видно. Так. О! Консолька. That's Miranda. This is Miranda Lawson. If you've managed to get this far, you must be desperate or stupid. Listen to me. This is not a refugee camp. This is a Cerberus facility run by my father, Henry Lawson. Turn back now. There is no help. Виконаю, Астар, виконаю, звісно, виконаю. Куди я дінусь? Sanctuary is a lie. Stay away. От зараз прям виконую завдання. So, we've got Cerberus, Reapers, and Miranda's crazy father. Any ideas how this all fits? Так, зібрав. Там гроші, скоріш за все, будуть, да, гроші. Так, що в нас тут цікавого? Прикольна штука. Це в нас насос. Активуємо. Ні, та Стар, не чекає мене трибунал. Від трибуналу залишився один всього тільки Вівік. Альмалексія і Сотасил мертві. А втроєм вони й представляли трибунал. Значить, трибунал фактично розпався. Трибунал, можна вважати, розпався. Вівік останній його представник, і в нього вже немає божих сил. Так що, власне кажучи, трибунала вже не існує в Морвінді. Вівік може бути живим, але він уже не володіє тими силами, які в нього були. Не знаю, що це таке, Астар, не знаю. Я таких не знаю, Астар, про таких не чув. А ти знаєш, що це таке? Так, що у нас там цікавого? Давайте подивимось далі. Ага, тут якась фігнюха. Не пам'ятаю, наплічники, да, отлично. Так, інформація, знову інформація. Святилище, консолька, активувати. Давайте спочатку все облутаємо. Не знаю, Астар, а ти? А ти свідомий, Астар? А ти свідомий, а? А наскільки ти свідомий? Покажи мені свою свідомість. Так, консоль активуємо. There. What am I seeing here? Those are the refugees. The Reapers, what are they doing? They're killing them.
От тобі і Цербер. They're being turned into husks. І от що вони робили з біженцями, провіряйте. Красавчики, просто красавчики, що я можу сказати. Тобі подобається стартак? Весь комплекс в хатках чудесно просто. От вам і Цербер. Да, я думаю, треба валить звідси нафіг. Бо тут піпець просто відбувається Why якийсь. murder all these people to make husks? Doesn't make sense. Так, ага. Так, особисті Just КПК якісь. mindless monsters. The Reapers attacked because this place was a threat. We need to find out why. Жниці напали, тому що запідозрили неладне щось. Ніфіга немає. Ти думаєш, Астар? Shutting down the power. Консоль. Reaper forces have made a mess of the facility. I'm shutting down the power to the processing plant to lock them down. It should keep them out of the entrance as well. Madre, she's gonna get blindsided. Miranda Lawson has arrived sooner than expected. You want me to deal with her? Only if she gets in your way. Stay focused on the research data. Find it and get out. Yes, sir. Damn it. Let's move. Та оце ж ми доробляємо, Астар. То ми сервера відімкнули певні, а зараз доробляємо, власне кажучи. Все попереду, Астар, все попереду, не хвилюйся. Я ж тут для цього і прийшов. Рукопашка. Отлично. Ловіть тварі. Я красиво їм гранатку закинув, так? Вообще отлично закинув гранатку. Мінус чел, уклав. Отличненько. Так, запис. А, це батько Міранди якраз говорить. Його щоденник. Та ти, Астар думав. Перехлопну будь-кого в рукопашки. І ще одна запис. Експерименти вони проводили з хасками якісь. Ну для чого їм біженці були потрібні? А це я вже слухав, да, це я вже слухав, ідемо далі. О, чорт, ніфіга банч. Весело. Варіка. Так, давайте валить цю фігню і якось швиденько. Мені втащило піпець просто. Так, мінус банч, перевіряйте. Отличненько. Зараз будемо снайперів знімати, глядати. Мінус снайпери. Там ще одна жирна хрінь залишилась, яку я також зараз зніму. Відповідно, вон у нас та жирна хрінь. І ще один чел, який також зараз подохне. Мінус. Отлично, шлях розчистив, можна йти далі, не бояться нічого. Нелегкий, так я на тяжкий граю, Астар. Причому це легка складність. Я на самі тяжкі граю. Якщо що. На хвилиночку. Там десь іще кляті банш. Фігело взагалі. Так, у нас на що, нормально так. Тут явно щось є. Красунчики там. Так, запис подивимось. Подивись, будь ласка, запис, Шепард. А, послухати можна, це журнал. Using the addictive drug red sand to break down the will was inspired, but proved unreliable for general application. We've proven that adrenaline and its cross-species equivalents is most effective and efficient. Are you seeing this? What they did to these people? It's sick. Yeah. It is. Так, іще один запис. Has revealed an important fact. The Reaper's use of
dragon's teeth to create husks. Та я бачу, Астар хороший такий, прокачаний. The Reaper nanites attach themselves to the adrenaline released and quickly move through the body to speed conversion to the final husk state. По 3000 пресу робить в день, як мінімум. Так, у нас знову Міранда, да, виступає, ага. КПК дослідив. Ага, прогрес якийсь. Смертність 100%, офігенна смертність. Результати досліджень. Це в нас тип кредити, окей. Мутації, туди-сюди, імпланти. Terminal's damaged. Hang on. Reapers wanted the place shut down. Maybe we'll get some answers. It doesn't make sense. Thought Cerberus and the Reapers were getting along. What changed? There we go. Heading to the tower to disable the communications scrambler. I have to get word out. Some refugees are turned into husks. Some are indoctrinated and shipped to the elusive man. Whoever's left is used in experiments. От вам і про Цербер інфа, коротко. My father is trying to figure out how Reaper indoctrination works. Tricking refugees with food and shelter only to turn them into test subjects. And for what? Bait and switch. Can't believe it. The shipments. They might lead to the elusive man. Good catch. Come on. Miranda said she was headed to the tower. Ну і плюс жниці ж використовують якраз таки ці, як його, блін. Імпланти використовують, так що вони ще з імплантами, Астар. Я був, мені треба далі, це я ж звідси перейшов, да, отлично, мені нагору. Мені сюди потрібно. Так, знайти свідчення. Багато свідчень може бути. Ловіть паскудники. Переклав половину жниців, перевіряйте. Та їм навіть бар'єр не допоможе. Ви що, який бар'єр може? Я вас переб'ю все. Ніякий бар'єр тебе тут не врятує, повір мені на слово. Цикада, вау. Це в нас пістолет кулеметом. Угу. Блін, візьми пістолет, мені треба пістолет, ти фігню якусь взяв. Є такі, що роблять. Страшно. Чел. Помер. Отличненько. Чудесненько. Так, тебе треба зламати, ти мені тут не потрібно. Так, КПК дослідили, я не прочитав, але щось дослідив. Зараз ми цю всю інфу послухаємо, потім підемо журнал той відкривати. Чи що там воно таке. We're very close. Understanding the indoctrination process is one thing. However, turning it to our advantage is proving to be quite another. This is assembly line science. The sheer brute force of numbers and repetition is doing the thinking for us. Effective, but discovery happens at a pace. Я не знаю, Астар, зараз будемо дивитися. Ми цей квест встигнемо пройти до кінця стріма, це явно. Там ж буде на кінці стріма видно, що з нею трапиться. Не знаю, Астар, що він там в неї вип'є, но щось явно сьогодні буде. Так, нам туди. Нам туди потрібно. Так, там ще якась запис у нас була. Ось тут ось здається, да, ось вона. Консолька. Heavy resistance outside the tower. If you're receiving this, I've got evidence you cannot ignore. Confirmation that my father is working for the elusive man. Connection established. Батько Міранди. I have your report on the process, Mr. Lawson. Cut to the chase. Can you do it? Theoretically, control is possible, yes. The Reaper subjects we converted are responding, but it's difficult to maintain. I thought that might be the case. Not to worry, Henry. With Sanctuary's help, we'll get it sorted. Did I hear that right? This guy knows how to control Reaper troops? I don't know. I'll play the rest of it. Напевно, Астар, да. Намагаються перестановити. Не получається, но получилось. У них получилось перестановити вінду. As long as the Reaper troops remain in close proximity to our signal, we can maintain control indefinitely. Получилось, перестановили. And how could we extrapolate this technique to apply to the Reapers themselves? That's a much bigger challenge. Now we know whether Reapers Намагається 11 встановити. Found Cerberus out. Not good for the elusive man.
but it's good news for us. We finally have our link to Cerberus. Lowering the access ladder. Come on, Отлично. let's move. Wait, Commander. There's more. Take a look. Щось типу того, Астер, щось типу того. I hope she's ready for Нормально. Так, ладненько. Цей КПК ми досліджували, не знаю. Погнали. Нам нагору потрібно йти. Тих. Зберіг. Там тварі ціла купа, я фігію. У чорт, мене зараз потушать, я фігію просто, я тільки сюди зайшов. Матір вашу заново. Ви що, мужики, ви зовсім міри не знаєте? Чекай. Зараз їх поперестрілюю потихенечку. Нам сюди. Так, отлично. Мінус твар. Давай, ще простріляй. Гранатка вам на закусочку. Отлично. Зняв тварин. Хилюсь. Давай в рукопашку. В рукопашку. Отличненько. Рукопашка пішла. Рукопашка, мать його, за ногу. Так, пішов в рукопашку битися. Ти що, чел? Помри, твар. Отлично. Непогано так рукопашка йде. Тих похоронили всіх майже. Та да, є така, Володь, є така. Чорт, ця фігня ще жива. Патронів тут зузьке. Там, здається, Ешлі жахнуло трохи, оглушило. Ладно, я її зараз підніму, нехай піднімається. Давай, жінка. Ой, ще й прикрив. З собою прикрив. Ладно, беру нормальну зброю, виходу у мене немає, походу. Тушим цю тварину. Отлично, подуши. Бля! Чуть-чуть не вистачило, що я зробив, жесть. Я фігію просто. Ото жестяк, де. Вирубили. Ладно. Алло. Дайте мені пістолет. А, типу, мені зарахували. Да, мені зарахувалось те, що я зачистив цю локацію. Прекрасно просто. Ми, коротше, одного вбили, я його вбив, і він мене вбив. Оцим все і закінчилось. Привіт, хаски. Справи, як себе маєте? Так, консольки тут немає, нічого цікавого немає. Знайти свідчення потрібно нам. Та таке, Астер, чуть-чуть. Що там, Володь, як воно розповідає? Нормально все в тебе? Аптечка, це добре. Аптечка, це завжди добре. Так, зібрав якусь фігню, інкубатор. Поламав. Так, запис. Хтось переграв свою ігру. Ну, отлично, красавчики, догрались, перевіряйте. Мінус сервер, здається, все. Догралися з вогнем. Знаєте, є така поговорка, дітям спічки не можна давати. Тут про сервер якраз таке, що там у нас? Приказка точніше. Що відбувається? А, це процес перетворення біженця на хаска, йолки, я зрозумів. Я знаю, куди нам. О, це добре, Володь, це прекрасно просто, Володь. Я цьому дуже радий, Володь. А, тобі скажи, Астер, тобі скажи. Так, вистрелив. Погнали. Давай, активуйся, клятий ліфт. Тварі можна підстрелити чи ні? Ні, не можна. Ну їх там дофігіще, боже, їх там реально дофіга. Їх там занадто багато, так нам сюди здається. Там тих хасків просто тьма, вони реально нас 6 забити зможуть. Якщо захотять, звісно. Там тварь у нас здається, отличненько. І тут тварь. Мінус тварь. Так, їх не можна близько підпускати, бо вони занадто злі на нас. Вони злі взагалі на сервера, але винні будемо ми. І постраждаємо від них також ми. Давай, мій хороший, давай, батя тебе зараз прийме. Кинься на мене, кинься, я тебе кину зараз.
Ти хочеш все знати, Астар? А спать спокійно не зможеш, якщо будеш все знати. І ще одна тварь, да ладно тобі. Так, банші це вже серйозніше буде, де тварь жирна. Вперед, прям вперед стріляю. Можу купити, потім прес набувати. Набуваємо прес банші, набив пресуху. Провірте. Вона оцінила. Так, я, здається, з усіма банші розібрався, да? Наче з усіма розібрався. Можна далі спокійно йти. Да, це чудесно. Активувати. Ручне відключення. Що саме зробили зараз? А я відключив щось, тільки я не знаю, що я відключив. Лимончиком? Ха! Зараз я їм кину лимончика. А що зараз відбулося? Стоп, почекайте хвилиночку. Так, я активував? Ну да, начебто активував. Не знаю я, що там воно відключає, гадки не маю, пофігу, коротше. Так, тут у нас нічого немає цікавого, ще сюди заглянемо, тут явно щось має бути. Так, результати досліджень забрали. Нам сюди. Башта. Та пістолет шикарний. Володь, пістолет просто бомба. Найкращий пістолет, Володь. Shepard. Commander Shepard. Excellent timing. Put the gun down. No. Oriana tried to shoot me. Miranda's poisonous influence, no doubt. I'm sorry she missed. Where's Kai Lang? I don't know. Gone. He took my research and left us here to die. Miranda, can you hear me? That's close enough. Both of you. Kai Lang didn't finish the job, but I will. This ends here. On the contrary, now that the Reapers are taken care of, we have a way out. Let her go. Shepard, don't let him take her. Shepard, please. Творці. What exactly do you think you've created here? Hope. Few people have the stomach to do what it takes to survive. What we learned here will save countless lives. I will be seen as the savior of the human race. Та ти, мужик, трошки заблуждаєшся. Ми можемо домовитись. I have no problem with you. I just want Oriana and the research data. You want a lot. You get your life in return. How much is that worth? All right. Take her. But I want out alive. Deal? Да, домовились. Живий, явно живий. No deal. Did he hurt you? Тому що це його дочка, він її не хотів ранити. Це вони обі його дочки. You're safe now. I'm fine. I just... Він просто прикривався нею, щоб Шепард в нього не стрельнув, він і Міранда. Give me a minute, okay? Бо він знав, що вони не будуть відкривати вогонь, поки він нею прикривається. Shepard. Fancy meeting you here. We caught a break. Are you all right? I'll be fine. Really. I don't know how you managed it, but I'm grateful you're here. Що трапилось? How did you do all this? Finding my father didn't take long once I confirmed he worked for the elusive man. Just had to follow the lies. Once I saw what this place really was, I couldn't just walk away. Of course. Ну, так получилось, Астар. Так получилось. А на що він нам треба? Він говнюк. Not many people could do that. Він ним Цербер уже скористався. На що він нам потрібен після Цербера? Одноразовий. Probably saved my life. Та ладно, Астар, ну а нащо? Ним уже і так скористалися. Що ми після Цербера будемо ним користатись також? Та ні, ну це, Астар, неправильно, це якось неправильно, да? Власне кажучи, не стерильно, напевно. І я міг би допомогти. Miranda, this whole thing was a huge risk. You should have told me. Він уже використаний, все, Астар. Його залишилось тільки виконати і все. It's been a long time coming. You did it. Ну і в будь-якому разі Міранда мала на це право, тому що вона багато натерпілась від цього виродка, так само, як і її сестра. I'm glad he's gone, Shepard. Тих, Астар, не треба палити контору. That sounds cold. No. I understand. It's finally over. For both of us.
Він же ж їй жити не давав, він їй все життя за нею стежив. Найманців наймав, щоб вони її вбити намагалися. Вона ж не могла спокійно прожити. Research data is gone. Some basic facility information, shuttle arrivals and departures, Cerberus included. No direct links, but it's a good start. Grab anything you can off the computer. We'll take it back to be analyzed. I can do better than that. What? Before Kai Leng took off, I planted a tracer on him. If you act fast, you'll track him right to the elusive man. A tracer? Sounds like you thought of everything. Not quite, but nobody's perfect. Thanks, Miranda. This is exactly what we need. Thought you might need some good news. Damn right. What's next for you two? Мухомор? Get her someplace safe. Get А the чому не scratch шампіньйони, cleaned up. Стар? Okay. I've got to follow all this up. I'll be in touch, Shepard. Soon. I hope so. Come on, Ari. We've had enough of Father's hospitality. Let's make sure everyone knows. Та я обожнюю, Стар, ти що, смакота яка. Disabled. Listen to me. This is not a refugee camp. This is a Cerberus facility run by my Cortez, father. we need to Henry pick up at the Lawson. tower. Roger that. I've had enough of this place. Ні, це самі найкращі грибочки, Стар. Ти що, як від них можна I здихати? wasn't in favor of your diversion to Sanctuary, Commander. Too many unknowns. But I was wrong. The Cerberus lab you raided hinted at something big, but we never expected this. All those refugees, all that slaughter, just to study indoctrination. Sanctuary did need to be shut down, sir. What they learned about the Reapers wasn't worth all those lives. It's useful intel, Commander, but you're right. The cost was too high. Ти думаєш, що We have Стар? a Не знаю, location не on the знаю. elusive man. Yes, we had a tracer on Kai Leng when he reported back. Good. That gives us a fighting chance to take Cerberus out of this war. Agreed. We need to end Cerberus and focus on the Reapers. My thoughts exactly. Hack it out. Так, перед наступною місією треба виконати всі завдання, тому що наступна місія – це шлях неповернення. Ти думаєш? Не знаю, Астер, не знаю. Може бути. Наступна місія – це місія неповернення, тому треба виконувати всі свої роботи, перш ніж на неї відправлятися. Зараз ми з усіма поговоримо, звісно, а потім підемо на наступну місію. Подивимося, що в нас там цікавого буде. Бо вона є контрольною точкою, від якої вже не можна відскочити далі назад. Це буде шлях тільки до кінця. Joker, you asked for news about the human colony, Tiptree. Hey, Liara, you don't need to worry about that right now. Now's as good a time as any. I'm getting reports of refugee ships from Tiptree landing on Solarian colonies. I don't have names. I'm sorry. It was mostly children. Well, Gunny, Hillary, my sister, Gunny's the nickname. She's had it since, she's only 15, so if it's children, then maybe I only lost my dad. Kind of an asshole thing to hope for. Jeff, right now, take any kind of hope you can get. Thanks. You too. Nice work shutting that place down. Is Miranda okay? She will be. Even for Cerberus, that place was crazy. They've always been about the ends justifying the means. But how do you do that to innocent people and tell yourself you're helping humanity? Я не маю гадки. I don't know how the elusive man can stand looking at himself in the mirror. Honestly, I've been wondering about that for a while with those freaky eyes. Whatever he's thinking, he won't be thinking it for much longer. You're damn right, Commander. Hello, Shepard. If you have time, I discovered another example of human behavior I do not quite understand. Have fun. What is it now? News Ти думаєш, Астер? The Resistance snuck video cameras inside a Reaper containment camp. I find the images difficult to process. I bet it's pretty gruesome in there. I am not easily repulsed, but I expected the prisoners to adhere to a comprehensible hierarchy of needs. Stripped of societal norms and threatened with death, it is logical that their only priority be survival. They should have turned on each other and been uncompromisingly selfish. But not all were. So the prisoners were, what, nice to each other?
The Reapers delay the executions of prisoners who inform them about other prisoners' escape attempts. The more attempts reported, the longer a prisoner would live. But few of the prisoners would report. Some fed misinformation to the Reapers, at the cost of their own lives, to help prisoners who were not even relatives or friends. Життя не тільки в виживанні. It's not just about living till tomorrow. Sometimes you take a stand. But the probability of success was near zero. And ultimately, they failed. No prisoners escaped. Are you saying submission is preferable to extinction? My primary function is to preserve and defend the... No, I disagree. Shepard, I am going to modify my self-preservation code now. Why? Because the Reapers are repulsive. Я не знаю, для чого він їй. But self-preservation. I am different. When I think of Jeff, I think of the person that put his life in peril and freed me from a state of servitude. I would risk non-functionality for him. And my core programming should reflect that. Приємно це чути. Sounds like you found a little humanity, Edie. Is it worth defending? To the death. Welcome to the crew, Edie. How's it going? Did I miss anything good? I will explain later, Jeff. But it was something good. По факту, ну, це зараз звучало жорстко, до речі. До речі, пастка доволі корисне вміння, воно дуже сильно може допомагати в бою. Між тим, як факт. Так, треба поговорити з тренером ще. It seems Tally's taking what happened on Horizon hard. She's in the lounge if you want to check on her. The Alliance has issued warnings about Sanctuary. Cerberus bastards. Horizon was my home. Just tell me you're going to take Cerberus down. Cerberus is already dead. They just don't know it yet. And when their base is nothing but a smoking crater, Можливо, Астар. who helped us find them. Thanks. Повідомлення прийшли. Так, нова берлога, Міранда. Шепард, була б рада взглянути на неї. На твою квартиру. Нічого... Так, немає нічого гіршого маленької капітанської каюти на Нормандії. Запроси мене коли-небудь. Я буду рядом. Так, сповіщення НАСА, Коварянський флот. Ніфіга, я скільки всього прочитав, типу. Так, ладненько, ходимо далі. Я думаю, треба з кожним із наших переговорити. Давайте на жилу палубу відправимось, з кожним поговоримо. І ще треба з Талі переговорити. Так. Кляра, Гарус. Талі в барі в нас. Здається, хтось зараз нап'ється. Так, Астар, так, вони самі. Хтось напився. Shepard! Want a drink? I'm toasting Miranda, I think. How are you getting drunk? Very carefully. Torian brandy, triple filtered, then introduced into the suit through an emergency induction port. That's a straw, Tally. Emergency induction port. It's actually getting a little harder to Інструкція від Талі, як напитися в захисному костюмі. Провіряйте. Записуйте, можливо, колись знадобиться. She was so rude. What did Jack call her? Cerberus cheerleader? With her perfect genes and that attitude and still. Ти думаєш, She Астар? got it done. She stopped her father. Вона його вбила. I didn't realize this would be so hard on you. I didn't like her. Keela, she was such a bitch. But I respected her. Sometimes that's better than liking. She did whatever it took to stop her father. She never gave in to him. Never changed herself to please him. Так, закрив. А я не можу закрити. Раніше я міг закривати шлюзи, тепер я їх не можу задраювати. Так, погнали, поговоримо з нашою подругою, де вона там знаходиться. З Ешлі, я не знаю, треба я з нею говорити чи не треба. Давайте поговоримо, спробуємо. Відкрити шлюз, та не треба, Астар, не треба. Calculated, using hope to lure people to their deaths, or worse. I can't understand it. And you know, I'm glad I can't. It makes me feel human.
Так, значить йдемо до Гауруса. А, треба ще до Ліари зайти, а потім до... До речі, у Ліари там покращення можна зробити собі, буде отлично. Зараз ми його швиденько зробимо. А, і ще треба квестик виконати. Щас, секундочку, все прочитано. У мене там квестик є один. Так. А все, здається, нема квестика. Да, я все віддав, перш ніж сюди йти. Угу. У мене пріоритет залишився, все. Не знаю, Астер, не знаю. Дані з Праги. Так, швидка перезарядка навичок, збільшити урон. Давайте, звісно, збільшимо урон від навичок наших. Так, тут у нас нічого немає. How's Miranda? She'll make a recovery. I'm not surprised. Miranda always struck me as a driven woman. I'm glad she made it. Астар, він розправить свої лапки і буде спокійно насолоджуватись польотом, Астар, так що не треба тут, не треба. Він буде гордо насолоджуватись польотом. Це ж так, Астар, вони ж такі. Він не боїться нічого. So the elusive man really believes he can control Reapers. Husks are one thing, but a whole fleet? The man is insane. А для атакс це не проблема, в них є запасний шлюз з повітрям. Так що вони не потребують додаткового повітря, вони можуть затримати дихання на 1000 днів, так що не хвилюйся, Астар. Вони переживуть це діяння. Так, інженерна палуба. Так він і калібрує якраз таки, він зайнятий калібровкою якраз таки. Breaking now, Alliance Marines uncover the worst Cerberus. Does Dr. Tassoni ever let you in her room? Cause she keeps me out. Забавний момент зараз був. Ладно. Давайте підемо зараз, власне кажучи, поговоримо з Ябіком. Він явно хоче щось прокоментувати і когось принизити. Я... Так це не сплять, Астар, вони можуть 2000 років не спати взагалі. А, нас же ж Талі п'яна, да. До Явіка пристає. You are intoxicated. A foolish risk given Quarian symbiotic physiology. And you like me too. This Тут conversation Явика is over. виводять, власне кажучи, на чисту воду. Талі, здається, його майже розкусила. Явно йому хтось подобається. Its crew. There was a Normandy before this one. You died in an attack. Something like that. But then you were resurrected. Бере його ж зброю, так, Астар? Maybe you and I have a thing or two in common. But you have something else. The reasons you fight are still alive. The friendships of the people around you. And more. You and the Asari are joined? You could say that. I'm not. Your pheromones are. Ти думаєш, Астар? Він взірветься, ти маєш на увазі? Він це як бомба? Звісно, вони мені дорогі. Without that affection, all I have in my life is death. And that's not enough. Yes. What about you? I respect your reasons for being here, but I get the feeling there's something more, Javik. Кристал пам'яті. What's in here? It is called the Echo Shard. Passed from soldier to soldier. Prothean to Prothean. Each adds their memories. На цьому кристалі ціла історія, по факту. How far back does it go? Та в неї там піпець відбувається зараз, це просто навіть уявити тяжко. And you don't want to remember that? Imagine if everyone you knew was dead. You could not remember their faces or the color of the sky above your home. The memories were gone, but so was the pain. Would you want to remember that, Commander? Even if it meant watching everyone die again? Він сильний, так хотів би. If I had something like this, seeing Earth again, whole, with everyone still alive, that would be worth the pain. Before the Reapers, the stars belonged to us. Civilization flourished. І то не факт, старий, то не факт. Ми не бачили їхнього зіткнення. The ice canals of Judah 4. The palisades of the Verome Angelic. It was magnificent. But then... What is it?
The Reapers came. Planet by planet we were extinguished. We fought back. Are you okay? У нього є сила збережень, так? Ну, в принципі, тоді він точно переможе будь-кого. A loyal crew with many friends was captured. Only I escaped. What happened to them? Indoctrinated. The Reapers sent them against me. Year after year, battle after battle, I was hunted by my own people. Це жорстко. A reminder Це реально of my жорстко. failure as a soldier. I'm sorry. I had no idea. Until the battle of the Cronian Nebula. I had only my knife left. А серце що ти? I cornered my men and slit their throats one by one. I watched them bleed to death to be certain. That must have been... Цілих 4 шерінгана, прикинь, яка це жесть, стар. War is atrocity committed Ти що, це просто трендець якийсь. It is a lesson I wish I had never learned. 4 шерінгана, це її коли... О, а канал Пітьми доволі таки непогане вміння, до речі. The crew seemed shocked by the experiments at Sanctuary. They shouldn't be. Why is that? Our war lasted for centuries. It provided more time for worse atrocities to be committed. There was a species, the Densorian. They became convinced the Reapers could be placated by sacrificing their own young. Глупці. The entire planet joined in this ritual. Да I will уж. spare you the details, but it did not work. They simply made the Reaper's job easier. It was as your elusive man is now. His ambitions are nothing short of madness. Sharpen your knife, Commander. His is a voice that must be silenced, and a throat that must be slit. Стар, тобі нічого не нагадує зараз останній діалог Явика? Можливо, він натякне тобі на щось, на когось, можливо, навіть. Так, а де? А, він чолок, як завжди, ремонтує негідник, а? Чолнокові ремонти ось ці Just кляті. got word from Miss Sato. She arrived at the Alliance research facility safe and sound. Yeah, and Esteban got to play hero with the damsel. Ні, Астар, ні. You know me and my damsels, Mr. Vega? That I do. The circuit board is on its last legs. Так, я хотів дещо переглянути. Так, це мене не цікавить. Такс. Зараз я хочу дещо подивитись. 55. Не то. Батаріанське ОП. Бронетермінус не то. Канал. Так. Броня не то. Снабжіння пусто. Канал. Броня Інферно. Не то. Боєприпаси. Також нічого цікавого немає. Запроси спектра. Поножи. Також не то. Арсенал. Також того немає. І... Бабам-бабам. Нічого немає цікавого. Чорт. Пофігу тоді. Ні. Ну тоді ти не зрозумів, напевно. Нічого страшного. Нічого важливого, можете звертати увагу. Imagine if he was on our side. But I guess that's exactly what the Reapers want. Get us all fighting each other. Divide and conquer. Exactly. Just one more reason to hate them. Так, погнали, зараз нам треба на цитадель. Там на цитаделі залишилось зовсім трохи у нас взаємодій. Так, бойовий інформаційний центр. Спочатку. Потім повідомлень немає ж так, порожньо. Нам треба в свою квартиру повернутися. Що ми туди повернемо швиденько, якщо зможемо, звісно ж. Я думаю, зможемо без проблем. Так. Тут, як бачите, піпець. Скупченінми. Купа всяких систем. Так, цитадель. І тут майже не залишилось систем, якими не володіють жниці. Оці системи, там, де намальований кораблик жниця, це означає, що в тій системі є вторгнення жнеців. Як бачите, вони вже тупо по всій галактиці майже. Принаймні по тій галактиці, яка відкрита для людства. Вони вже все контролюють майже. Так, що у нас тут? Давайте подивимось. Нам треба в квартиру, як я і говорив. Да, треба в квартиру йти. Там з Мірандою у нас зустріч буде якраз таки. Так, ось наша квартирка якраз таки. І це, по ідеї, остання зустріч, якщо я не помиляюсь.
Там ще, може, з Джейкобом буде зустріч, але він поки що до нас не хотів іти, ми його не запрошували, не було такої можливості. Звісно, вип'ю, зараз будемо пити. Так що з Джейкобом, напевно, зустрічі ніяких не буде. Оце Міранда, судячи з усього, буде і остання наша зустріч. Да, це остання зустріч буде в цій квартирі. І більше цю квартиру ми з вами не побачимо. Ну, їй цікаво це, Астар, їй цікавий цей процес також. Вона буде спостерігати за цим процесом. Дуже пильно так, і ретельно так. Запросить Міранду. Остання зустріч в цій квартирі. Miranda, good to see you. How do you like the place? Not a part of town I'd normally associate you with, Shepard. I like it. Fix me something while you're back there, would you? Sure, I've got just the thing. So what brings you back? I was hearing some confusing reports. Sounded like you had lost your mind. No doubt. My communications were hacked, among other things. I'm sure the news had a field day. It did. So, a clone? Ти щось про це чула? Yeah, saw it myself. Did you know anything about this? Just rumors. Nothing really caught my attention. But about this Brooks. Heard anything? Not as Brooks, but as Hope Lilium. Another lie, certainly. When the collectors showed up, she put together the dossiers on your crew for the elusive man. Дивно. Never paid her much mind. Interesting. My focus at the time was bringing you back. We needed the real Shepard, not some cheap knockoff. I mean, really. A clone? Це правда. Yes. Hard to imagine. Цікаво, знала Міранда про клона? Так вона, виходить, про клона не знала, то, а клона створив сервер якраз таки, а Міранда ж тоді на сервері працювала, коли вони Шепарда відновлювали. That's a shame. Цікаво, хто ж постарався з тим суші-рестораном. Shepard, you didn't. I did. Він все ж таки зізнався їй. How did you manage that? It exploded. Hey, it was the Я close бачив, way, багато not хто mine. любив той суші-ресторан. Blowing up a fish tank shouldn't be part of anyone's plan. Although executing marine life seems to be some sort of hobby with you. No wonder your clone couldn't resist. It was the first step in taking over my whole life. We stopped it. Good thing, but why did it want your life? Why would anyone? All that running, jumping, gunfire. It's crazy. Трошки. I try not to think about it. Probably for the best. Я вирішив його закрити, тому що я суші не люблю, Астер, насправді. Так що я вирішив закрити його. Я більш картоплю люблю, так що там буде відкрито ресторан з картоплі. How do I know you're the real Shepard? Так і буде називатися, просто ресторан картопля. You just do. Do I? That's the trouble with clones. You can never be sure. Come on. You rebuilt me from almost nothing. Don't you recognize your own handiwork? It's not as if I carved my initials in the corner. А як їх можна любити, Астар? Clone or not, I'm the only Shepard left. Good point. I guess I'm stuck with you. I do have a crazy life, don't I? That you Ні-ні-ні, вона зі мною погоджується. That you do. Все, власне кажучи, в цій квартирі була проведена остання зустріч. Запам'ятайте її такою, якою вона зараз є. Запам'ятайте ось це ось фото, тому що бачимо його востаннє. Тому що зараз ми відправляємось на місію, власне кажучи, з якою ми не зможемо повернутися в цю квартиру більше. Так, погнали, коротше. Зараз йдемо в картопля фрі... О, картопля фрітопова штука. Да. Я кажу просто, що буде фінал гри і більше ми в цю квартиру не повернемось, тому що буде фінал гри, власне кажучи, тому ми не повернемось. Після того, як ми зараз на цю місію відправимось, ми не зможемо вже сюди повернутися, от я це маю на увазі. У нас не буде можливості, власне кажучи, такої, хочу грати. Їдіть, калатіть, Міранда. Шепард, що ти робиш ввечері? Давай, одягайся і зустрінемось в казино, я буду вкрас. Чорт, тебе побрав би. Коротше, Міранда знову хоче нас на цитаделі бачити, зараз підемо знову на цитадель. Ех, Міранда. Коротше, стрімер вас трошки обманув. Ми з вами повертаємось на цитадель і ще одна зустріч з Мірандою. Де вона там у нас буде? В барі, здається? Да, в казино вона в нас буде. Хтось в казино замовляв, Астар, Володь, в казино.
Я про це не говорив, Астар. Так, зараз ми її тут десь зустрінемо, десь має бути зустріч. А вон, якраз нас підсвічується. Добре, що шукати не доводиться. На осліп. Я не скажу, Астар, я не буду не говорити. О, він в смокінгі, прикольно. Miranda? You clean up well, Shepard. Гуляти так гуляти, давай, Thought Володь, we might try an залітай. evening out. В казино, коротше. Астар, роби ставку. Відпочинок нарешті. Sounds like you have some time to catch your breath. I do, just not used to it. Тобі подобається, Feeling a Астар, bit чи ні? lost. It's kind of sad, really. I got to thinking we needed a break. No point saving the galaxy if we can't enjoy it once in a while. Неочікувано. I have to say I'm a bit surprised. I thought you might be. I can be, severe. Я не знаю, ну і як бач зручно. Believe me, I understand. I was thinking about our talk earlier, about having a normal life. Damn, I'm not very good at this. Truth is, Shepard, I'm not very good at being normal either. Bit of a disaster, really. I get it. We just need a little practice. Any ideas? Так ти це називаєш, Астар? Просто забудь про проблеми. The only difference between us and everyone else is that our to-do list is longer. We need to let that go tonight. Let it go? That's harder than it sounds. I know, but this is the perfect place to try. Here? It's nothing but alcohol, gambling, and wasting time. Right. Need more wine. Bring the lady more wine. Oh god. I'm gonna regret this. We're just friends out on the town. What's the worst that can happen? Come on, partner. Let's start some trouble. Так, отлично, квестик закінчився. Ми з вами звідси виберемось якимось чином. Якимось чином ми з вами... Ух, тільки вони мене в самий кінець закинули. Це погано, треба якось вибиратись з цього залу. Вниз, нам треба тупо вниз. Ну, це ж не про плаття, яке потрібно для розваги в барі, Астар. Так що, власне кажучи, можна собі дозволити такий скелет у вигляді такого плаття, в принципі. Так, знову на Нормандію повертаємось. Зараз нам іще один лист прийде, провіряйте, чи ні. Ніфіга не прийшло. Коротше. Так, виходимо звідси нафіг. Йдемо до ретранслятора і йдемо сюди ось, напасти на базу Цербера. Ти думаєш, Астар? Ну не знаю, не знаю. Ця місія має бути доволі таки цікавою, до речі, між тим. Так, зараз ми тут все дослідимо, якщо можна, звісно. А тут немає чого досліджувати, по ідеї, так же ж? Так же, тут немає чого досліджувати. Так, нам треба з вами... Ух, ніфіга, а мені хоч би паливо вистачило. Анадіус називається ця система. Ні. Привид буде, але не тут. Але він тут був. Він тут був, але не тут, а буде привид. Shepard, the intel you sent looks good. The fleets are ready to go. But? Once we're committed against Cerberus, it won't be long before the Reapers take notice. Тобі подобається назва Аналіуса, Стар? Горн закінчено. Ready, except for the catalyst. But there's no way to hide the ships we'll be sending at Cerberus. Чому? Once we attack, the Crucible won't stay safe for long. От така от махіна, власне кажучи, For all получилась. intents and purposes, an assault on Cerberus will be the first stage of our attack on Earth. А якщо ми не знайдемо каталізатор? What happens if Cerberus doesn't have the intel? Мені подобається.
Or they stop us from getting it. Then we leave the fleets to Earth and we take our chances. But your intel points to Cerberus and the elusive man holding the information we're looking for. And we have the element of surprise. Cerberus won't know what hit him. Виступаємо. The Reapers and Cerberus started this. Now we're gonna end it. I'll get the fleets mobilized. Або б... Я б сказав, але не буду, Астар. I wondered where you were. Edie didn't tell you? She respects your privacy, not like me. What are you doing? I thought I heard the casing crack during that last fight. Я не знаю, Астар. Вона не знаю. Bullet must have just grazed me. Do you feel ready, Shepard? А що стосовно тебе? You first. Huh. Very fair. What I want most is for this war to end, while there's still a galaxy left to save. And everyone's counting on you to do that for us. It must be overwhelming. Звісно, ми готові. I've been ready since I saw the Reapers land on Earth. I can't pretend to be surprised. We have one chance. Just one. I'm not losing that. You won't. At any rate, let's not dwell on that tonight. It would be easy for a single ship to get lost up there, wouldn't it? Добре, Астар, я йому передам, окей. Yeah. Я йому обов'язково передам. It would. To find some place very far away, where you could spend the rest of your life in peace and happiness. Мені добре тут. Right now, there's no place I'd rather be. Що ще передати, Астар? Neither would I. I love you, Shepard. І я тебе. I love you too, Liara. Show me. Мені це твічу, а я при чому, Астарі, твіч? Що, щоб не за... Все, я зрозумів, щоб не забанив, ну-ну. Мені здається, зараз забанив все ж таки. Ну, це залежить від ігри в першу чергу, в принципі. Так що можна зараз бан отримати взагалі дуже просто. Ой, це в мене в Андромеді точно можуть забанити. Тут мене ще не забанять. А от в Андромеді мене реально можуть забанити за таке. Та в Андромеді там взагалі трендець, там жесть. Там навіть гірше, ніж в другому Відьмаку, я серйозно говорю. Там піпець повний. Так, погнали за хлопцем, знову цей сон. Хто ж це говорить? Це, здається, Тейн говорить. Та там піпець, я тобі говорю, Стар, там жесть. Загугли, просто можеш загуглити Андромеду. Хоча можеш не гуглити, поки я на стрімі не покажу. Напевно, то будуть мої останні стріми, тому що мене забанять, скоріш за все, за те, що там будуть показувати. Це Кайден говорить. Ну, нарешті в нього піймав. Прекрасний сон. Прекрасний сон. Після такого сна тільки на війну відправлятися. You can't sleep. І це йому говорить Ліара, так, Астар? Прекрасна просто фраза. Already.
I hope everyone is ready. You don't need to worry about that. You rallied who you could. The Reapers won't get any more chances to divide. Ну, ми в нього зіграємо, Володь, треба буде, обов'язково зіграємо. Follows our lead. Перший, другий пройдені, залишився третій. Ми приведемо їх до перемоги. We'll win. That's a promise. You're not alone in this fight now, Shepard. Take strength from that. До зустрічі в Андромеді. В Андромеді буде не про них історія. Thanks, Liara. В Андромеді зовсім інша історія. Там про рейдера історія. І про інший світ взагалі. Там про ці події нічого не сказано. Ну там будуть затронені ці події, але там трошки інші події будуть. The strike team is in. We've got our foothold. Fifth Fleet, all forward. I don't want a single Cerberus ship in my sky when we're through. Shepard, I should accompany you on this mission. Why? Можна This is буде the так, central Астар. point of operations for Cerberus. По ідеї, They я will не have знаю. По enhanced ідеї можна security буде. measures. With my knowledge of Cerberus algorithms and this body's updated protocols, I offer the best chance to help you succeed. Grab your gear. Ні, не чув, Володь. Якщо в другій і першій частині не було, значить не чув. Ну, хоч роман з Турянкою, не знаю, Астер, не знаю. Якщо Володь в другій та... Кого ми з собою візьмемо? Гаруса, звісно, візьмемо. Якщо Володь в другій та первій не було, то значить не чув. Так, тут все нормально. Норм. Цикада, так? Щас подивимося, що за цикада. Ну, такое, ні, дякую. Хай буде краще шершень. Так, 3 очка. 9 очків. Перегрузку качаємо. Давай, ось це качаємо. Так. І можна прокачати матрицю захисну. На 3-й рівень, отличненько. Так, що там у Гаруса? Отлично, перегрузку качаємо на максимум. Звісно, що це ось качаємо також, отличненько. Joker, what's our status? We've got a foothold, but it's not much, Commander. A lot of fighters guarding the launch base. Can you get us in? Hey, I got us to Ilos. I can do this. Та да, блін, після Ілоса він, звісно, може куди угодно завести. Do what you can. Shepard, I am ready. Wait, what? Are you crazy? You can't go to Cerberus headquarters. They could have a virus or a kill switch or... I will be fine, Jeff. Я думаю, це все в нас попереду, Володь. Ну, віршик уже мені подобається, забавний віршик. Пробач. I know it hurts. Not being able to go with her. Yeah, it sucks. Thanks for bringing that up. Hey, Shepard. Keep her safe. Same to you. Та да, Володь, таке хрін пропустиш. Ну, тут жестяк зараз буде, заруба прям. Та там піпець, там реально заруба відбувається зараз. Штурмуємо, коротше, головну базу Цербера. Кортес нас приземлив нормально так. Так, коротше, народ, на цьому прекрасному моменті ми сьогодні закінчимо з вами. І вже продовжимо проходити Mass Effect завтра. Власне кажучи, завтра у нас буде фінал. Фінал нашого прекрасного третього Mass Effect. І фінал оригінальної трилогії Mass Effect. Звісно, що в майбутньому ми пройдемо з вами Андромеду, яка є окремою історією в всесвіті Mass Effect, но, власне кажучи, ця історія вона трошки буде зачіпати події нашого всесвіту трилогії оригінальної, но там буде про цю трилогію мало історій, там вона буде не основною історією, в Андромеді зовсім інша історія буде, і ми її з вами подивимося. І оцінимо, звісно. Ну і також зараз розробляється 4-та частина Mass Effect, яка є в нас продовженням оригінальної трилогії, і будемо очікувати на її вихід. Явно вона вийде не скоро, мені так здається.
Можливо, це буде 23-й рік, я сподіваюся, що в 23-му вона вийде. По ідеї, в нас в 22-му має бути інформація по 4-му Mass Effect, тому очікуємо цю інформацію. І подивимося, можливо, вже в 23-му році зможемо зіграти в Mass Effect 4. Ну, а вже в гіршому випадку це буде десь 24-й або навіть 25-й рік, коли ми зможемо в неї зіграти. Ну, власне кажучи, зустрінемось з вами завтра. Сьогодні хочу сказати всім дякую за присутність на стрімі. Дякую всім за підтримку. Було приємно пострімити вам сьогодні Mass Effect. Ми з вами дійшли до фіналу майже. Залишилось всього-навсього трошечки. І вже завтра ми пройдемо цю ігру до кінця. Подивимося, який у нас буде фінал. На цьому моменті все. Всім дякую. Було приємно пострімити. Був радий сьогодні пограти для вас Mass Effect. До зустрічі, бережіть себе. Всім гарного відпочинку. Дякую всім велике за підтримку. Народ, саме головне, не хворійте. Хто не хворіє, не вздумайте хворіти. Ну а люди, які захворіли, то я бажаю вам одужувати, якнайшвидше одужуйте і більше також не хворійте. Бережіть своє здоров'я, воно саме цінне у вас. До зустрічі, бережіть себе. Гарних снів.